Панас Мирний. Повія. Частина 1. У селі. Ще такої зими лютої та скаженої люди не зазнають. Осінь була дощова. Від другої причистої, як почалися дощі, та день у день лили до самого Пилипа. Земля так набралася води, що вже й в себе не приймала. Великими річками, озерами стояла та вода на полях та балках. На проїжджих шляхах такі багна ні пройти, ні проїхати. Не тільки село з селом. Сусіди не бачились одно з другим цілими тижнями. Жили, як у неволі. Осіння надвірня робота стала. Коли хто мав клуню, молотив собі потроху, прибирав, що дала за літо кривава праця. Та чи багато тих клунь у Мар'янівці? У зборщика Грицька Супруна одна, у попа друга, у пана третя, а в останніх хліб гнив у стогах. І врожай того літа не густий удався, тепер осінь мала й те загноїти. Боліло хліборобське серце, дивлячись на свої залиті водою токи, на почорнілі, припавші до землі стіжки. У Демиденка у стозі жито росло. У Кнура 2 стоги миші поточили, зовсім скирти розсунулись, розпались, у гній повернулись. В Остапенка оселя подірчавіла, вода у хату лилась. Лгав був сей осені вкрити, та захопила негода. На людей пішла пошесть, трясці, пропасниці. Заробітку ніякого, грошей немає. У других і хліба не стало, та ніде й позичити. Біда, кара Господня. Наймали акафисти, служили молебні, ніщо не помагало. Так було аж до Пилипа. Уночі перед заговінами потягло холодом. У світу випав невеличкий сніжок. Продержало з тиждень морозом. Земля заклякла, як кістка. Люди й тому раді, зразу кинулись до хліба. Зягупалі з досвідку до пізньої ночі ціпи між стогами. Загарчали лопати на токах. Шпарко народ узявся до роботи. Через тиждень замість чорних стогів жовтіли високі ожереди соломи. З хлібом управились, а одвести у місто на базар або на ярмарок куди? Колодь же така, ні з двору. Дехто з гарячих поїхав та закаявся. Той вола розчахнув, а той разом пару. Хто, мов конячку, ще сяк так, возив потроху. Та чи багато ж тих коней у селі? Мар'янівщани кохалися у волах, а не в конях. Конем так, поїхати куди, прогулятися, а волом робити. Шкода скотини, а тут заподушне надавили. Овечата, свині, корови – все за безцінь пішло. У волость побрали та там і продали. Народ плакався, бідкався, бо то ж тільки першу половину заплачено. З чого ж взяти на другу? Усі носи повісили. Одна надія зосталася – Миколаївський ярмарок у місті. Там, як не продати, то хоч пропадай. Люди надіялись та молилися, щоб хоч трохи підкинуло снігом, притрусило дорогу. Все ж саньми не те, що возом, і для скотини легше, і набрати більше. На Наума потепліло. Сонце сховалося за зелені хмари, з полудня вітер повіяв, зробилась одлига. Продержало так 3 дні. Проти Варвари почало мотрошити сніжком. Досвіту й геть-то його впало. Народ мерщій шарахнув на ярмарок. Хто мав скотину своєю, а хто не мав, упрохувався в сусіди. Всі виїздили та виходили, всякому треба те продати, друге купити. Упросився й Пилип Притика до Карпа Здора, свого сусіда й кума. Скинув до його на сани мішечків 5 жита, 1 пшениці та пів клунка пшона. Увесь лишок, який можна було збути. Упросився до кума та на Варвари раненько і поїхали в город.
Виряджала їх сім'я здорова. Виряджала й Пріська, жінка Пилипова. Не так стара, як застарена молодиця. Прощалася з ними і дочка Пилипова, Христя, дівка 17 літ. Пріська наказувала чоловікові солі купити, хоч з півпуда. Христя прохала батька привезти з міста гостинця, хоч перстень, хоч сережки, хоч стьожку яку-небудь. «Гаразд, добре, усього навезу», – сміється гірко Пилип, думаючи більше про подушне, за котре вже не раз натякав Грицько Супруненко, ніж про дончине бажання. Місто від Мар'янівки верстов зо 20. Коли одосвіта виїхали, то на обід саме поспінеш. Так вони розлічували та й в дорогу рушили. Зранку сніжок потроху почав падати, все прибільшуючи та приспоряючи. Було тихо, а то й вітрець рушив. Почало колесом сніг крутити. І к обіду таке схопилося, що світу білого не видно. Не вітер, а буря завіяла, метучи цілі гори снігу по землі, вихорючи немов густу кашу у повітрі. Не стало видно ні неба, ні землі, все то одно непроглядне віхало. Аж страшно, аж сумно стало. Так було з півдня на Варвари і цілий день на Сави. По дворах понавертало такі кучугури, що страшно дивитися. Деякі хати зовсім позаносило, позамуровувало. Мар'янівка розкинулась на 2 сугробах, посеред котрих у долину між густими вербами лежав ставок. Тепер теї долини й не видно. Невеличкі гілячки височенних верб, мов тирчаки бур'яну, визирають з-під снігу. Вулиці забиті, заметені, по дворах врівень з хатами стоять страшенні снігові баби. І тільки вітер куйовдить їх гострі голови. У притики в дворищі, крайньому від царини, повні хлівці й по віточку снігу. Кругом хати, мов сторожів, постановило 5 баб. З верхів їх вітер рве й перекидає сніг через оселю. А на димарі повикручувало такі кудлаті барани, і не пізнати, чи то людське житво, чи навернуло таку кучугуру снігу. На Миколи перестало бити, зате ушкварив мороз, аж кипить, та вітер так і рве, так і несе з землі. Ще такого страшенного холодного дня ніхто не зазнає. Галки на деревах замерзли і, як шматки льоду, падали додолу. Горобці по повітках коліли. У церкві, не дивлячись на таке свято, не дзвонено, не служено, до неї добитися не можна. Народ з самого ранку узявся був за лопати, щоб прогорнути хоч стежку. Та нічого не зробивши, розійшовся по хатах. Скотина 3-й день не напована, глибоко водопій занесено, та й сама скотина у тяжкій неволі. З великою силою до неї можна було добратися, щоб укинути оберемок соломи. Вівці, телята почали гинути. Ще таких 2 дні, і ні щетини не зостанеться у селі. Справдилася поговірка. Варвара похвалиться, Сава постелиться, а Микола скує. Кинулась ранком Пріська вийти з хати, ніяким побитом дверей відчинити. Замість сіней Пилип зробив всяку таку примостку, обкидавши зокола гноєм. Тепер у той захист навернуло повно снігу. А тут ще як на те все топливо вийшло. Приварку не стало, нічим витопити, ні з чого борщу зварити. На велику силу Пріська з Христою отхилили двері, прогортаючи руками сніг, що не можна було викидати на двір, вигортали у хату. Сніг розставав, калюжі текли під піл, під піч, під лави. У хаті, як у льоху, стало холодно, вогко. Сяк-так двері відчинились. Почали знову вигортати сніг з хати у сіни, з сіни на двір. Обидві ухоркались, аж піт пройняв.
Захист очистили від снігу і закрили плетенним засіком, що порожній стояв у кутку. Тепер же треба до соломи якось добитися. Не сидіти ж у нетопленій хаті. Христя молодша кинулась було та й пірнула з головою у снігу. Пріска стала рятувати, піднявся крик, гук. У сусідніх дворах теж саме чулося. І там було не краще. Посеред улиці хтось кричав, лаявся, хтось десь реготався. І сміх, і лихо. На силу Христя вилізла з кучугури та знову кинулась і знову зав'язла. «Ні, не так», – каже Пріська. «Возьмімо ночви та ночвами повиносимо». Узяли ночви. Кругом хати був вільний проход. Поміж бабами ще виднілись просвіти. У просвіти носили сніг, закидали їх. Не забарилася снігова стіна вирости кругом хати. На силу добилися до соломи. Рядин з 5 її утягла Христя у хату. Пріська зовсім вибилась з сили, лежала на полу та стогнала. Топлива добули, треба б у погріб добитися. Попробувала знову Христя. Ні, не сікайся. Та хай йому, тому погребові. Ще трохи там зосталося буряків, зваримо борщ. Пшоно теж є, буде на кашу, рішила Пріська. Що картоплі нема, то сількись уже. Христя затопила в печі, солома зразу запалала, та дим погнало на хату. І димар занесло, оце лихо. Тільки що сказала Христя, як з грюком ціла копиця снігу посунулася на припічок. Христя мерщій винесла його у сіни. Дим почав клоботатись над припічком, шукав проходу. Снігу ще кинуло з димаря. Це зразу сіпнуло його угору. Слава Богу, солома запалала, жарко ясно. Поки Пріська лежала та спочивала, Христя поралась коло страви. Швидка ця Христя, золоті в неї руки. Не забарилась вона витопити, страви наварити. Коли заткнуло верх, тепло пішло по хаті. А на дворі знову розходилось таке, що лихо. Сонце, показавшись зранку, посунуло знову за хмари. Зелені вони та непривітні обложили все небо. Вітер з години на годину дужчав, рвав сніг з землі, крутив його на всі боки, вихорив на всі сторони. Кругом хати, неначе у 100 коней гасало, торохтіло оселю, жалібно співало у димарі. Добре тому, хто тепер дома, в теплій господі, а ті, що в полі, в дорозі. Серце Пріщине нило. Вона сьогодні ждала Пилипа. Певно, він зранку рушив. Не дай, Господи, не доб'ється до пристановища. Занесе, закида зовсім снігом, душу заморозить навіки. Пріська ледве ходила по хаті, бліда, хмура, і все стогнала. Довго не обідали, все дожидали, ось-ось надійде. І пообідали, Пилипа не було. Уже стало й вечоріти. Немає. Невеселі думки турбували Пріщину голову. Що це батька немає? Не дай, Господи, в полі застука таке, вимовила Христя. Пріська трохи не скрикнула. Доччине слово, як ножем ударило її в серце. Буря рвонула, аж затріщала оселя у хаті. Загуркотіло у вікна, заголосило в димарі. Тонко та жалібно, аж в серці у Пріськи похолонуло. Ніч спустилася на землю, сіра, непривітна ніч. У вікна крізь намерзлі шибки ледве-ледве пробивався сніг. По кутках у хаті ступилися тіні. Густий морок окрив її всю. «Світи, хоч світло», – сумно промовила Пріська. Христя засвітила невеличкий каганець і постановила його на комені. Підсліпо, чадіючи на всю хату, горів його гніт.
Вітер ходив по хаті сизий, світ коливався на всі боки, мов перед смертю чоловік водив померклими очима. Христя глянула на матір і злякалася. Жовта, аж чорна сиділа вона на полу, підобгавши ноги і згорнувши руки. Голова її не держалась прямо, важко опустилась на груди. Очіпок, підбившись угору, посунувся набік. Сірі пасма волосся висіли з-під його, мов посохле бадилля. Довга тінь від неї гойдалася на помокрілій стіні. «Мамо!» – скрикнула Христя. Пріська підвела голову, глянула на дочку, болісно, прикро подивилася. Христю аж обняло холодом від того погляду. «Оце який вітер по хаті ходить! Чи не протопити?» – спитала Христя. «Як хочеш», – отказала Пріська і знову спустила голову на груди. Христя затопила. Весело забігали ясні вогники по тонких стеблах соломи. Залітали невеличкі іскорки по чорних челюстях печі. Віхтем піднялося полум'я вгору, палахнуло на всю хату, заблищало по намерзлій шибці і не забарилося згаснути. Христя підкинула соломи. Ще та ще. Знову полум'я піднялося, світ осіяв усю хату. Чорною марою вирізувалась Христинина постать серед того світу. Кругле молоде обличчя, мов квітка, червоніло, очі блищали, світ, палаючи поза комином, блима й пада на піл, добираючись до сволока. У кутку над полом на жерці висить одежа, свитки, юбки, спідниці, спускаючи від себе чорну тінь. Під покрівлею тієї тіні сидить Пріська, як і сиділа. Світ бігає по її виду, одежі, їй байдуже. Згорбившись, похнюпившись, вона, здається, слухає бурі, що так страшенно гуде та виє кругом хати. І, здається, їй щось шамотить там, крекче, преться, добивається. Почувся й голос людський. «А буря яка, Господи!» – промовила Христя. «Цить!» – крикнула Пріська, піднімаючи голову. Лице її ожило, у очах грає одрадість. «Ей! Чи чуєте?» – доноситься голос з надвору. Пріська стрибнула з полу та в сіни. «Ти, Пилипе?» – питає, позираючи через засік на чоловічу постать, закидану снігом. «Що це у вас стоїть на дорозі?» – допитується голос. «Хто там такий?» – обізвалася й Христя. «Це я». «Хто я?» «Грицько Супруненко, зборщик. Пустіть хоч у хату». «Оце б'є яке! Оце закуйовдило!» За Грицьковою поміччю засік посунули в сіни і в хату увійшли разом. Грицько, височеного зросту та ще в кобеняці, досягав головою аж до самої стелі. «Здорові!» – привітався він, скидаючи разом з кобою і шапку та показуючи ціле руно посивілого волосся на голові, своє довге суворе лице, насуплені брови, здоровезні намерзлі вуса. «Здорові!» – отказала Пріська. «Сим днем, що сьогодні?» «Спасибі. Пилип дома?» «Немає». «Отак же. На чорта й краще. А мені його треба. Де ж він?» «Та як поїхав на ярмарок ще на Варвари, та й досі немає», – зітхнувши, отказує Пріська. «На чорта й краще», – каже одне своє Грицько. «Що ж там таке?» «Що? Подушне», – грізно гукнув Грицько, пройшовшись по хаті та вдаривши ногу об ногу. «Не знаю», – каже, помовчавши, Пріська. «Коли вернеться, скажу. Узяв трохи хліба продати, якщо продав...» «Та я цю пісню не від одного чую», – перебив Грицько. «Лиха їх година розносила по ярмарках. А тут в одну шкуру посилають іди. Отака путь». «Чого же так припало?» – пита Пріська. «Гаспит їх знає. От нещастя.
Вони там по ярмарках гуляють, горілку п'ють, а ти по їх ходи та збирай. Пріська мовчала. Вона знала добре цього Грицька. Не було гарячішого чоловіка на селі, як він. Розсердити його – це раз плюнути. А коли розсердився, як рип'ях той учепиться, краще мовчати. І Грицько мовчав, ходив по хаті, хуккав та тер руки, бив чобіт об чобіт. А тепер ще плентайся до гудзя. Благий, бач, світ, сердився Грицько. Душею наложиш через їх проклятих. Та хоч би гроші давали. Що ж, як нема грошей, йому тихо Пріська. Хіба б не радніші віддати, коли й заробити нігде? Брехня, обірвав Грицько, то така вдача, ледача, така звичка бінова. Сповадились так, ходи по їх разів по 10 та проси, у ноги кланяйся. А нема того, слідує з тебе і віддай, коли слідує. Так же ні, краще в шинку проп'ю, ніж казну віддам. Було б що віддавати, усміхаючись, каже Пріська, а не то, що в шинок ще носити. Уже здається, що у кого й було, то все поздирали. Доки вони ж будуть ідрати? Не нашого то ума діло, сказано дай, то й віддай. Воно ж і даванню кінець є. Уже ж усе, що було, забрали. Овечат продали, свиней продали, одежу лишню. Зосталися одні з душами. Доки ж таки його брати і з чого його взяти? Он не бійсь у панів скільки землі, неміряно. З їх би й брали. Хіба не беруть із їх? Думаєш, милують? Беруть. Та не стільки, як з нас. З їх за землю беруть, а з нас і подушне, і викупне, і земське, і мирське. Господи, от настало життя. Ворогові такого не пожадаєш. Толкуйся, що поможеться. А келиш, дівко, вогню, люльку запалити, підходячи до печі, промовив Грицько. Христя витягла жару. Як же ти його візьмеш? Скрикнув Грицько, показуючи рукою на купу попелу, в котрому тліли іскри. А до хлопців не бійсь, проворна, зло увернув він. Давай віхоть. Христя скрутила верчик соломи, запалила й подала Грицькові. То ти ж скажи Пилипові, щоб безпремінно достачив гроші, каже Грицько, положивши віхоть на люльку. Огонь пробіг впродовж його виду, освітив насуплені брови, сірі сердиті очі, котрими він блимнув на Христю. Тріскучий мороз таким холодом не дихнув би, як глянув він на неї. Скажу, промовив Грицько, сплюнув, накинув копку на голову і пішов з хати. Звичайний дядько. Нічого сказати. Пішов і не попрощався, сказала Христя. Жди ти від Грицька звичайності, діждешся. Він уже і звичаї людські через свою пиху погубив, промовила, зітхнувши Пріська, і знову побралася у куточок напіл на своє місце. Тяжка, пекуча туга облягла її серце, важкі думки обсіли голову, і її довге життя розстилалося перед нею. Де її радощі, де ті веселощі? День у день робота, день у день праця, ні згуляти, ні спочити. А нужда, яка була, така й є. З самого малку, як причепилась, так і досі. Що було доброго в серці, що було живого в душі, як той шашіль вона проточила. І краса була, не знать, коли зносилася. І сила була, не знать, де ділася. Які надії були, і тих немає. Зосталося одне – дочку пристроїти, та тоді хоч і вмерти. Без жалю, без туги, скоріше радіючи, кинула б вона сей світ, такий він був їй гіркий та обридлий, темний та непривітний. Там хоч вічний odpoczynок, а тут ні спочинку немає, ні єдиної одрадісної хвилини. Ще й так вона довго протягла, другого б
роздавило такою вагою нужди та горя, або заставило руки на себе наложити. Вона ж усе перетерпіла, все перемогла. Не диво, коли в 40 літ прийшлося посивіти, глибокі зморшки порізали високе чоло, покарбували колись повне рум'яне обличчя, спершу висушивши та вив'яливши його. Воно стало жовте, як вощина, високий стан осів, пряма спина зігнулась у дугу, а колись блискучі очі погасли, поблідли, як блідна квітка на морозі. Великі зашпори заганяло життя у серце Прісці, страшним морозом кувало їй душу. Як мучена сиділа тепер вона на полу, і не хотілось їй дивитися ні на що, не хотілось дихати, спустивши очі, вона важко зітхала. Буря вила і откликалася болістю в її душі, на кістках, на серці. «Ви б лягли, мамо, спочити», – упоравшись коло печі, каже Христя. «Його вже не буде сьогодні», – промовила глухо Пріська. «І то спочити». І, протягаючи свої сині коряві руки, полізла на піч. Кістки її лущали, сама вона стогнала. Христя глянула на матір, провела її поглядом аж на піч, і на серці у неї похолонуло. Така мати стара, зісохла, немощна. Невже й вона доживе до такого? Не доведи, Господи. Цілу ніч прокидала Христю материне важке зітхання. Їй не раз чувся її задавлений плач. «Мамо, ви плачете?» – допитувалась дочка. І плач, і зітхання на якийсь час замирали. Вітер покривав їх своїми жалісливими заводами. Розділ 2. Недарма журилась Пріська, недарма цілої ночі не спала, то гірко плачучи, то важко зітхаючи. Уже 3-й день минув після Миколи, а Пилипа все не було. Щодня вона бігала до Здорихи довідатись, чи не приїхав її чоловік. Поки ж Здора не було, ще таки надія жила в її серці, ворушилася на самому дні, гріла. А як Карпо приїхав та сказав, що Пилип, спродавшись, пішов від нього, і більше йому не доводилось бачити, ні жива, ні мертва вернулася Пріська додому. У голові в неї гуде, в вухах дзвоне, в очах жовто. Вона не змогла слова сказати, як злягла та пролежала, наче дерев'яна, до другого дня. На другий день пішла розвідувати по селу, хто приїхав, розпитувати, чи не бачили де-небудь її Пилипа. Іван Кнур хвалився, що бачив його в шинку. Грицько Хоменко розказував, що вони водилися з Уласом за Гнибідою. Дмитро Шкарубкий казав, що бачив на самого Миколи, як Пилип виходив з міста. «Куди се?» – питався Дмитро. «Додому. Хіба спродався?» «Спродався», – отказав Пилип і вдарив по кишені рукою. «А то що мете?» – спитав Дмитро. «То не про нас мете», – сміючись, отказав Пилип. «А про кого ж?» «Про тих, що в ридванах їздять та бояться холоду». І, зареготавшись, пішов собі геть. Другі, кого не питала Пріська, казали, що не бачили і в вічі її Пилипа. Гудили годину, гудили дорогу, забиту та занесену снігом. Нахвалялися, що з роду віку вдруге не поїдуть на сю ярмарку. Розказували, що багато народу померзло, того вже й не полічити, хто ногу, хто руку або ніс одморозив. І поліції станові їздять усюди, розривають бурти снігу та вибирають задубілих. Як дров тих наскладено у поліції, додав Петро Усенко. Вернулася Пріська додому, заплакана та зажурена. Христя собі плаче. Одна одній слова не скаже, а тут ще й Грицько надолужує. Щодня йде подушне правити, і сьогодні йде, і завтра йде. Де ж мені його взяти? Бач же, Пилип не вертається, плачучи, отказує Пріська. Винокурню закурив, мабуть, додає Грицько. Усі уже вернулися, його немає. Може, вже й не вернеться ніколи,
каже Пріска. Не візьме його лиха година, такого ніщо не бере, кричить Грицько. Та повернеться ще до Христі й почне їй голки заганять. Все про хлопців їй плеще. Христя знає, куди се Грицько стриже, та мовчить, щоб ще більше не роздратувати. Грицько багатир, дука, у його 3 пари волів, 2 шкапи, ціла 100 овець, 2 двори, 1 у найми дає, у другому сам з жінкою та нежонатим сином живе. Тихий його син Федір із себе гарний, робочий, слухняний, горілки не п'є, по шинках не волочиться, усе б гаразд, та сватав восени Грицько Федора на Рябченковій хіврі, хоч поганій, зате багатій дівці. А Федір візьми, та й откинься, ні за що не візьму хіврі. А кого ж тобі? Попівну яку? От, каже Федір, гарна дівка у притики Христя. Грицько глянув так на сина, мов його хотів наскрізь пронизати. У притики? Гарна? Та що має? Грізно спитав. І вже більше Федора не силував. З того часу ніколи не минав случаю тим або другим притці насолити. А Федір, як на те, дедаліше все більше припадає до Христі. Не так вона до нього, як він до неї липне. Люди по селу почали гомоніти. Причарувала Христя Федора, та й глузує з його. Почув Грицько, та ще дужче сказився. Вилаяв Федора, трохи не бив і нахвалявся, що він цього притику з усією сім'єю світу жене. Так ото Христю де стріне, зараз і почне їй очі хлопцями вибивати. От і тепер не 1, не 2 голки загнав він і без того в уражене серце. Христя мовчала. Та що їй казати? Чи їй тепер до тих хлопців, коли у своїй хаті таке лихо? Уже Пріска вступилася за неї. «Що це ти верзеш таке, Гриньку?» – спитала. «Коли не побачиш Христю, то все хлопці та хлопці». «А ти глядиш за своєю дочкою?» – грізно запитав Грицько. Защемило, заболіло материнське серце. І без того важка туга надавила його, а така образа пройняла неначе шилом до самого краю. «Гляди вже ти краще за своїми дітьми, а не прийшов чужих учити», – образливо отказала вона. «І навчу», – гукає Грицько. «Чому ж ти навчиш? Ти б ще дужче залив очі, то більше б побачив», – не витерпіла Пріска, натякаючи на те, що Грицько прийшов випивши. «А ти мені не кажи сього. І ти, чарівниця, і твоя дочка така. Ви тільки й знаєте хлопців заманювати та чарувати». «Яких хлопців?» – здивувалась Пріска. «Не знаєш? Удаєш себе святою? А хто мого Федора з ума звів? Хто його напував, підкурював? Не знаю, думаєш? Мовчиш». І, зиркнувши, мов гострими ножами очима, він стукнув дверима та й потяг з хати. До лиха та ще й лихо, до печеного та ще вогню прикладають. Що се, Христе, кажуть? За кого се кажуть? З докором і сльозами повернулася вона до дочки. Та стояла, як стіна, німа, як крейда біла. Вона злякалась тієї бучі, що збив Грицько. Вона злякалася його погляду страшного, його голосу крикливого. Вона слова не сказала матері, так і вдарилась в сльози. «Так це правда? Правда?» – кричала з таким болем мати, мов у неї серце розривалося. «Мамо, мамо, ні єдиного слова правди немає», – riдаючи, отказала Христя. Пріска не знала, чому вірити, кого слухати. Думки у її голові плуталися, роздвоювалися. То учувалась їй страшна буря, увижалася завірюха, крик людський, замирання. Вона чує голос Пилипів, вона бачить його безпомощного, як він ховає удобілу голову в сніг. Серце її рветься надвоє.
То перед очима недавня спірка з Грицьком, його натякання про Христю. Бог знає. Хіба признається винувата дочка матері? І її серце не рветься, а замирає, перестає битися. Щось важке давить душу, чорною запоною застилає очі. Господи, яка мука! Яка люта та тяжка мука! Короткий день минає, настає ніч зимняя, довга пилипівська ніч. Чого за ту ніч не передумаєш? Які думки не перейдуть через голову, через серце? А Пріська ж то за всю ніч і на волосину не заснула, як лягла з вечора, та й цілу ніч тільки й чутно було її глибоке зітхання, її гірке схлипування. Христя теж довго не спала. Вона боялася, як то було прошлу і позапрошлу ніч, матір розважати. Знав Грицько, коли їй віддячити, а жалості в його ні капельки. Як їй тепер завірити матір, що вона не винувата? Відкрити їй усі таємні розмови з Федором? Яка ж дочка дівка відкрити може і таке, за що мати, дізнавшись, і косу нам'яла б? А як не знає, то воно й байдуже. Як же його сказати їй? Та ще тепер, коли серце материне і без того обливається кров'ю, коли, може, вона тільки бачила, тільки чула голос батьків, як виряджала у ярмарок. Журба та досада гніздились в душі, ножем поверталась у серці. Христя мовчала, слухаючи безрадісне материне зітхання. Чула, коли сльози падали з її очей, коли вона їх утирала. Молода душа довго не здержа такої ваги, такого лиха. Вона знемагає під таким важким гнітом. Не видержала й Христя. Сон не сон, а якась утома почала її розхитувати і закривала заплакані очі. Світом прокинулась Христя і здивувалась, що мати досі не вставала. То було, коли заспить Христя, Пріська завжди буде її, а то вже і світ заглядає у вікна своїми сірими очима, а вона й досі лежить на печі тихо, не поворухнеться. Хай же мати спить, дума Христя, хай хоч трохи спочине, поки я впораюсь. Навшпинячки Христя ходила, щоб не замотити тієї тиші, що панувала в хаті. Як на те ж солома шелестіла, аж лущала. Христя почала ще бережніше ступати. Їй треба вмитися, а води у хаті немає. Христя, як кішка, покралась у сіни. Коли вернулася знову у хату, то перше, що їй кинулось у вічі, мати вже встала. У чорному закапелці між комином і білою стіною тремтіла її постать сіра. То не мати, то не жива людина, то виходить з того світу. На кістлявих її плечах сіріє сорочка, широка-широка, мов не на неї шита. Шия жовта, як у мертвяка, якось витяглася, посвічуючи своїми кістками. Щоки усередину увалилися, жовтим воском узялися очі, неначе олив'яні шаги світили, під ними, мов сині мішки, висіли, кругом червоні кружала. Сама журба, само лихо не дивилися б так страшно, як Пріська у той час дивилася. Вона вся трусилася, вуста їй тремтіли, наче що шепотіли. Трохи не випустила глечика з рук Христя, як угледіла свою матір. Не вернувся? Немає? Мов трава сухо прошелестіла, спитала Пріська. Вона, видно, хотіла плакати, та не змогла. Очі її горіли, блищали, і як вона не лупала набряклими віями, ні одна сльозина не показалась. У обід знову Грицько суне. «Оце, Господи, з цим дядьком як розходився», – сказала Христя, угледівши Грицька. «Де мати?» – спитався той, увійшовши у хату. «На печі», – отказала Христя. Пріська так і не вставала з печі. «Чого лежиш? Уставай та збирайся в город за чоловіком», – почав він. «Чого я за ним піду? Хіба сам не прийде?» – простогнала, підводячись, Пріська. «Прийде, дожидай.
діждешся. Змерз. Рвучі слова додав на кінці Грицько. Пріську, наче хто у бік шпортонув ножем при тому слові. Вона кинулась, тріпнулась, та так і закаменіла на місці. Хоч би слово, яке сказала, хоч би зітхнула. Тільки збожеволілими очима прикро дивилась на Грицька. Христя собі глянула на його, подивилася на матір, схопилася за лице руками, притулилася до комина головою. «О, мій батечку, мій таточку!» – нестямно скрикнула вона, і вся її постать затремтіла. У Грицька морозом сипнуло від того Христиного крику. Та Грицько не такий, щоб ударяти на сльози. Він пройшовся по хаті і знову почав докладати. «Оце у волості був, носив подушне. При мені бумага була получена об'явити жінці чи дітям, чи родичам яким, щоб прийшли у місто признавати. Знайшли у снігу замерзлого. Загнибі, далебонь, признав. Так щоб узяли поховати, коли хотять. Там біля його і чоботи нові знайшли, і ще щось. З волості хотіли нас нарочно за тобою посилати, та я сказав, все рівно буду на тім краї, зайду і скажу». Грицько, скінчивши, подивився на Пріску, поглянув на Христю. Пріска мовчала, Христя тужила. Він знову пройшовся по хаті раз і вдруге, знову глянув на дочку і матір. Ніхто не вгадав би, що його очима світило, чи радість, чи гірка ураза. Лице його якось перекосилося. По хаті носилося Христинине лементування. «Ви ж чули?» – глухо спитався він і, повернувшись, пішов з хати. Слідом за ним, наче докір, вирвався нестямний крик Христі і розпався на дворі. Грицько, струснувшись, повернув улицею. «Ой, лялечко, ой, мамочко!» – кричала Христя, підходячи до матері. «Що нам тепер, бідним, робити?» Вона дивилася на матір своїми заплаканими очима, а мати на неї сухими, як вогонь, палючими. «О, горенько наше, о, лишенько тяжке!» – тужила, припадаючи до матері, Христя. Пріська все божевільніше дивилась на неї та тремтіла. А все наче що з-під землі тріснуло, писнуло. Страшний охриплий крик вирвався з пріщених грудей і розлився божевільним плачем. Пріська припала до Христі, обхопила її голову руками і страшно завила. «Моя донечко, моя голубочко, пропали ж ми навіки!» На дворі насупилося, у хаті потемніло, і серед тієї темноти, неначе сови, перегукувалися дочка і мати. Тонкий виразний крик дочки зливався з охриплим лементом матері, розходився по хаті, бився об стіни, слався по долівці. Сум та туга виглядали з темних кутків. До самого смерку голосили дочка і мати. Забули і про обід, забули про все на світі. Одарка здерла, почувши свого двору їх страшний лемент, прийшла провідати, що там таке, і на силу від Христі добилася, що то по батькові тужить. Вона кинулась було розважити Пріську, що то, може, ще й брехня, чого люди не накажуть. Та ще гірше розразила її серце, ще більше виточила слізи старих очей. Пріська за ними і слова не скаже, що почне, то так і залється плачем. Сумна та невесела пішла Одарка додому. Смеркалося. На дворі, неначе туман, сірий світ коливався над землею. У хаті чорніше сажі, тільки намерзлі вікна, мов полудою, заслані очі сіріють, і тихо, як у могилі. Замовкли дочка і мати,
Пора й перестати, бо є кінець сльозам, і є край і лементові. Голос хрипне, сльози сохнуть, опускаються в серце на дно душі. Замість їх устають думки, здіймаються гадки, одна другої неодрадніша, одна другої нерозважніша. В темряві вони ширяться, яснішають. Давнє устає перед очима, мов воно тільки що діялось. Люди проходять, живі люди, чути їх мову, живий голос, їх бідкання, регіт, радощі, сльози. Не минули ті думки муки Христиної і пріщеної голови. Дочка, забившись у куток на полу, божевільно устромила очі у сірі шибки, і на їх білуватому полі малює думка батька. Її батька, низенького, натоптуваного, з круглим лицем, рудими вусами, карими добрими очима. Який сам був, такі в його й очі. Недарма, кажуть, видно чоловіка по очах. Він справді був добрий, не те, що ніколи не зобижав її, а було й матір придерже, коли та розходиться лаяти. І з людьми він такий, швидше своїм поступиться, ніж у другого посяде. Мати, розсердившись, було каже: «Що ти за чоловік? Ти макуха, свого не отстоїш». А він їй: «От скаженого поле вріж та тікай». І такий він завжди був. І п'яний мерщій уляжеться спати. Не так, як другі, на копійку вип'є, а прийде додому, усе догори дном переверне. І от тепер його немає. Де він? Чи чує він наше бідкання за ним? Чи бачить наші сльози? Душа, кажуть, з 9-го дня літає по світу. Може, його душа тепер між нами. Як би вона бажала побачити його душу, побалакати з нею, розпитати, чи і на тому світі однаково, як і на сьому. Кажуть, смерть усіх рівняє. Кажуть, на тім світі усе навпаки. Тут було голодно й холодно, там ситно й тепло. Тут ти скнів душею, там радітимеш серцем. Тут мужикував, там пануватимеш. То оце батько панує? Бажала б вона побачити батька паном. Вона попрохала б у його і собі панування. Або цур йому, воно таке нещире та горде, тільки душу загубиш. Краще хай не на тому світі, а на сьому. Трошки більше достатків, ніж є, та одежину празникову, а то й на будень, і на свято, та все одна. Чоботи б нові, сережки срібні, такі, як вона бачила у Марини, коли та навідувалась додому. Добре б було б і перстень до серег мати, теж срібний, і по руці, а не такий, як у Горпини, і срібний, то здоровий, як каблучка, щоб надіти прийшлося прядивом підмотати. І пішла молода Христина думка перелічувати одні за другими недостачі, пішла викладати свої таємні бажання, невеличкі вони, страх невеличкий, та і їх немає. І серце нудьгує, що тепер за батьковою смертю ніколи їй того не прийдеться добути. Що ж, думає Пріська, забившись на піч і обхопивши свою голову обома руками. Їй привиджується тепер її давнє, її доля, її гірка доля, що гонила по білому світу, почти не прибила до Мар'янівки. Вона, козача дочка, малою зосталася від батька та матері. Під холеру вони полягли, і родичі, які були померли, і вона зосталася у чужих людей, пасла громадські гуси, пасла свині, телята, поти побільшала. А там знову служба на чужих людей, тільки не на себе.
Служила вона по своїх, служила по жидах, служила й по купцях. Удова купчиха прийняла її наостанку за хліб та одежу ради того об'їзду, який щороку робила. Багатій, ще не старій, їй не сиділося у рідному місті, і вона вешталась по Харкову, Києву, Одесі. Пріська, як вірна слуга-наймичка, їздила всюди за нею, розчісувала та прибирала свою господиню. Раз зібралися в Київ. Перед виїздом Прісці щось уже не здужалося. Боліли руки, боліли ноги, боліла голова, так що й на світ важко було дивитися. Отже, прийшлось їхати. Добрались до Мар'янівки, і Пріська зовсім злягла. Що ж далі було, вона нічого не знає. Опам'яталась уже у хаті Грицька Супруна. Він тоді був за приказчика у пана. І її кинула там господиня, бо так наказав управитель німець. Вичунявши, вона все дожидала господині, що ось же надійде й візьме її з собою. Та, видно, господиня не дуже побивалася за нею, бо щось довго не верталася. Пріська хотіла найнятись у кого з козаків, та Грицько не пустив. От служи перше той хліб, що лежачи переїла. Пріська зосталася. Там вона і з Пилипом стрілася. Він був за робітника у приказчика. А одна доля, одне лихо людей докупи зводять. Грицько такий сердитий, крикливий, жінка його Хівря, така уїдлива. Тільки й чуєш, як Хівря лає Пріську або Грицько кричить на Пилипа. Наймичка і кріпак зійшлися якось, скаржачись одне другому на свою долю. Пріська при тому запримітила, що у Пилипа і очі карі, і вуса шовкові. Пилипові теж кинулась у вічі Пріщина постать струнка, і норов тихий, і її голос любий. Частіше та частіше вони почали сходитись. Оце дивись, Пилип товар погнав до водопою, а Пріська хвать відра і собі побігла по воду. Або кинеться Пріська за топливом у город, а Пилип уже тут і вродився. Уже Прісці і одбуток вийшов, а Пріська все не йде від Грицька з двору, і все більше та більше жаліється Пилипові, яка Хівря сердита. Одного разу збіглися вони вночі в садку під яблунею. Пилип яблука стеріг, а Пріська... Чого Пріська тут опинилася? І досі не знає, а може, і забулося. Не забулося тільки Прісці, як тієї ночі цілував Пилип, і без того її гаряче лице, як клявся, що він її кохає і до віку буде кохати, як обіцявся, що тільки вони поберуться, він вибудує нову хату, і як вони заживуть своїм господарством. Пріська не згоджувалася, бо Пилип кріпак. «Хіба кріпаки не люди?» – спитав він. «І кріпаки живуть на землі, а не під землею», – подумала Пріська, погадала. За нею її сирітська доля, гола, боса й простоволоса, а попереду нужда та недостачі, довічна робота на чужих, довічна праця. Добре ж, поки здоров'я, поки сила служе, а як занедужа, он як недавно трапилося. Без роду, без пристановища, хоч під тином складай руки. Правду Пилип каже, і кріпаки живуть на землі, а не під землею. І вона згодилась. Пішли до управителя, а управитель не тільки не заборонив, а ще й похвалив за те, що вона не злякалася кріпацтва. Казав, що то, може, у других панів кріпацтво страшне, а в їх він і хату нову обіцяє, і город, і поля на нове господарство. У першу неділю вони й побрались. Хоч управитель і збрехав, надававши таких обіцянок, та хіба не все рівно Прісці робити? Що робила купцям, жидам, то тепер на пана. Уїдь же на коняка везе, не зупиняючись. Та й управитель таки не зовсім збрехав.
Хоч не дав він городу і нової хати, зате велів жити з сусідами з Грицьком, все ж у їх своє господарство. Грицько, правда, лається. Де не візьметься яке ледаще, а гов на його шию. Хівря славить Пріську на всю Мар'янівку, і сяка, і така, і не тіпака, і не чупара. Та тільки Пилипові та Прісці не привикати до лайки. Живуть вони собі удвох тихо та мирно. Через рік уродився їм син Івась, на другий дочка Христя. Івась не видержав, поліг, а Христя очуняла, росла собі, і то матері утіха, виросте, поміч буде. Так пройшло 13 літ. На 14-му їх звеселила чутка про волю. То не була глуха чутка, яка завжди ходила поміж кріпаками, а справжня звістка. Про неї піп читав у церкві. Зітхнули вільніше Пилип і Пріська, тепер же то вони поживуть на волі. Через 2 роки і сама воля прийшла. Пилипові дали ґрунт, 2 десятини поля. Збився Пилип і на хату, свою таки хату. Господи, яка то була радість Прісці, як вона рук не жаліла, обмазуючи та облиптуючи хату, щоб і холод не заходив зимою, і дощ, бува, не пробив літом. Хоч приходилося і платити за все те, хоч Пріська й досі ніяк не пойме, за що таки їм платити. За те, що вони своєю довічною працею заробили? Та все ж легше, що своя хата, що не чутно ні лайки Грицькової, ні догани Хівриної. Сама собі працює коло свого невеличкого городу, Христя помагає їй. Її серце радіє, дивлячись, як дочка розвивається на волі. Тяжко та гірко жилося нам, думала тая Пріська, може, дітям краще буде. Дай же Бог знайдеться добрий чоловік її дитині, приймемо зятя у хату. Пилип уже старий став, і вона нікчемна. Хай пристає у прийми, хай молоді на очах у старих учаться хазяйнувати, отдамо їм усе. Так думалось Прісці, а вийшло. Що їй тепер у світі робити? Що їй казати? Хто того поля догляне, хто коло його буде ходити, хто заплатить викупне подушне? Добре їй далось і те, і друге. Торік вони зібралися на корову. Душі не чула Пріська у невеличкій тилушці. Рік удався недорідний, собі хліба ледве ставало, а продати й не кажи. А заробити ж де? Коло других сіл і пивниці, і винниці, і сахарні, а в їх хоч би зламана, а тут пристають. Давай подушне. З весни не платили за першу половину, то восени за цілий рік віддай. Лаявся Пилип із зборщиками, лаялась і Пріська. Приїхав становий, узяли її теличку, оцінували і продали різникові жидові. Вона трохи не занедужала від горя та сліз. Тож тоді було як не гірко, а все то на Пилипові лежало. Його одного знали, його тягли, а тепер прийдуть і хату рознесуть по кутках. Що вона скаже? Що вона зробить? Вона недужа, не знаючи нічого. Тепер один Грицько цілком ковтне її. Серце її замирало, обливалося кров'ю. Та ще хоч би умер, як людина, дома, у своїй господі, а то хотів зробити, як краще, пішов за смертю. Тепер тільки зосталося їй піти за його мертвим трупом. Як же по такому холодові йти у город? У неї ні одежі теплої, ні взуття як слід. Та хай вона і добереться до міста, то що ж вона? На руки його візьме і додому принесе. А треба ж ховати, попові заплатити. Господи, у неї ж ні шеліга. Посліднього карбованця узяв він на сіль, як виходив з дому. Чи так кинути? Хай візьмуть, пошматують і загрибуть, як ту собаку, без попа, без обряду церковного. Що ж він?
Хіба він по своїй волі умер? Хіба він хотів тієї смерті? Так Бог дав, така вже, видно, його воля. І почне Пріська молитися Богові, почне перед ним своє лихо викладати. Та марно вона у хаті ламає руки і здіймає очі до неба. Там, на холодному, чистому шатрові, тільки зорі грають своїм невеличким світом. Байдуже їм, що робиться на землі, тихо, мов потухаючи іскорки, лягає той світ на мерзлу груду, відбиває сизим сяйвом на невеличких пилиночках снігу. Здається, вони граються своїм світом, а небо глухе, як пустиня, німе та холодне, як камінь, шатром розіслалося понад землею, морозом окувало її, давить, наче хоче задавити. Хто ж її там почує? Хіба люди у селі? Та й село упокоїлось, не світиться ніде, собака не гавкне, все заснуло мертвим сном. Людські оселі, наче могили, чорніють серед снігу. Німі та мовчазні вони не кажуть, що у їх заводиться. Чи щасна доля доглядає сон їх житців, чи гірке лихо перевертає їх з місця на місце. Вони припали до землі від страшного холоду, і тільки з димарів виходить пара, даючи ознаку, що там усередині їх. Ще не прочахло тепло, ще тліє людське життя. Тільки з притчиного верху не йде пара. Як почула Христя, варячи обід про батька, то забула про все на світі. Огонь у печі тлів, та й згас. Тепло вибігло у незакритий димар, застиг обід серед черені. Хатні двері забула здориха причинити, у їх роззявлену дірку йшов сіний холод. У хаті хоч вовків гони. А Прісці й Христі байдуже. Їх гріє горе своїм пекучим вогнем, їх діймають сльози своїм гірким теплом. Голова наче у вогні палає, очі горять, зітхання гаряче, аж губи репаються від нього, аж у роті сохне. Ніч минає. Заблимало край неба крізь зелені хмари, світ лупнув над землею своїми мутними очима. Навіщо? Яку він утіху принесе, яку пораду приверне? Розділ 3. Щастя та згоря скувалася доля, каже людська поговірка. Одна пріщена доля не складалася по-людській. Горя того за нею і поперед нею неозорно, неоглядно. А щастя? Якісь думки про щастя, якісь даремні надії, котрі її завжди дурили, розбивались об гострі пороги остогидлого життя та утрат, нужди та недостачі. Досі і то було гаразд. Досі хоч даремні надії були, хоч дурили, та все красили злиденну долю. А тепер? Хоч би надію пригадати яку, і того немає. Тихо, мов жарина, у попелі тліє її душа, ледве даючи ознаку, що ще жива, чимсь то б'ється, чогось то хоче. Так гниє деревина на корені. Уже і віти її посохли, і середина випала, а вона все стоїть. Вітер негода обноса сухе гілля, а зсередини шашель виточує гниле ссуччя. Кругом дірки, кругом дупла, один стовбур і той порожній, а все стоїть. Треба не вітру, а бурі повалити його, і він, поскрипуючи, дожидає тієї бурі. Дожидає і Пріська своєї. Отже, немає. А думки, як черва, ворушаться в голові, точать її хворе серце, підрізають немощну силу. От уже 3-й день вона думає, як його зібратися у місто. Лягаючи спати, рішає завтра. Завтра безпримінно піду, щоб там.
А назавтра життя знову становить свої перепони. З чим його туди сунутись? Та й в чому? І знову думки муки пиляють її до вечора. Цілий день, як 1 годину, держать її у своїх міцних обценьках, щоб ввечері знову вимучити надію на завтра. Так, збираючись, і не пішла. На 3-й день з волості, запихавшись, прибіг староста і напав лаяти. «Все на нас вернете», – кричав він. «А кому се ближче діло, чи жінці, чи старості? Стидалися б. У мене, може, свого діла не обкидаєся. Щодня за вас чортів у волость тягають, а тут ще й в місто йди, признавай усяку п'яницю, що замерзне на смітнику». Через 3 дні він знову прийшов, приніс нові чоботи, клунок солі і платок. «І грошей, – каже, – 5 рублів було, та гроші за подушне у волості зоставили». «Там же щось 3 рублі тільки слідувало», – промовила Пріська. «То не моє діло. У волості зоставили. Піди сама та й довідаєшся». Староста пішов. Пріська глядить на приноси. Он що тепер від її Пилипа зосталося. А Христя ненарошне прикладає вогню до печеного. Роздивляючись, вона докладає матері. І платок новий купили батько, і чоботи, та які ж маленькі та гарні. Кому ж то се? А це сіль, ще в клункові щось є. Вона вийняла щось заверчене в папір і почала розгортати. Очі її розгорілися, коли вона нагляділа аж 3 довгих шовкових стьожки, сережки, невеличкі, з хрестиками на привісках. Це вже для неї було куплено, їй. «Дивіться, мамо, що батько мені купили», – показує вона матері. Пріська тільки струснулась і одвернулася. Їй гірко було слухати дочину радісну мову, їй боляче було дивитись на ту куплю. І віщо вона їй обійшлася? Чого їй тепер стоє? Вона каменіла, дивлячись на все те, пригадуючи, де воно і як воно взялося. Пройшов ще тиждень. День за днем і ніч за ніччю полізли, мов безногі черви поплазували. Все далі та далі односячи минувше страховище. Воно ще, правда, стояло над нею, заглядало їй у вічі своїми мертвими очима. Та з другого боку і життя не давало покою, і воно голосно гомоніло, свою безкінечну пісню заводило. Он свято на носі, багата кутя, Різдво. Щороку, як не гірко було, а до куті і шматок риби мався, і пироги. Про Різдво уже що? А ковбаси? Хоч куповані та були? А тепер? Де того всього взяти? Як не мати його, краще нічого не мати. Не так Прісці гірко було, коли б вона полину об'їлася, як від тих думок важких та тяжких. Вона згадала про ті 2 карбованця, що у волості зоставила. Навіщо вони їх задержали? Хіба не все у нас узяли, що треба було? Піду, своє візьму. За гривенника ковбаси куплю. Здір кабана коле, за гривенника віддасть він ковбасу. Може, він або і хто другий йтиме у місто. Попросю просолу купити, теж за гривеника або за копу шагом. А то ще й про чорний день зостанеться. На другий день, зібравшись, подибала до волості. «Тобі чого?» – пита старшина. «За грошима», – кланяючись, отказала Пріська. «Які тобі гроші?» Пріська розказала. «Гроші узяв Грицько. Він казав, що так і слідує. Іди до його». Прісці йти до Грицька після тієї образи гіркої? Ні, вона ні за що не піде. З якої речі їй йти до його, коли гроші до волості прислані? А може, Грицько сам буде у волості, бо до його йти чи я дійду, криючись зі своїми думками, отказує Пріська. Може, і прийде, дожидай. Пріська присіла на рундуці. У волості шарпанина, біганина. Одно туди йде, друге звідти виходить, третього ведуть. Прищенко гордо виступає і, граючи очима, допитується. «А що, узяв?» За ним комар, низенько похилившись, глухо бубонить. «Засипав карбованцями та ще й допитується, чи взяв. Та ще підожди хвалитися. Що ще посередник скаже?» Сунься до посередника», – кричить Прищенко. І посередник тієї заспіває, і пішли з двору. За ними виходить Луценчиха, червона, запала і сердито вичитує. «Що це за суд?
Який це суд? 3 дні держали, ще 3 дні сиди. Дома все в розор пішло, а він сиди. Де се воно видано? Тиждень чоловіка у чорній держати. Бач, яка голінна до чоловіка. Сама прийшла визволяти, скучила, донеслося з гурту. Луценчиха призоро окинула гурт очима і, плюнувши, зійшла з рундука. Регіт провів її. Всюди своє лихо, думалось Прісці, та чужим людям воно за смішки. А он Грицько малу вервечку за собою веде, хтось обізвався. Пріська глянула. Дорогою, розхитуючи палицею, йшов попереду Грицько, а за ним душ на 10 чоловіків, похнюпившись. «І то все на прохолоду?» – угадував другий. «А вже ж!» – додав третій. Дехто зареготався. Грицько наближався до рундука. Пріська між передніми, що за ним ішли, признала Очкура, Гарбуза, Сотника, Воливоду. Грицько, підійшовши до рундука, поздоровався. «Тут старшина?» «Тута». Він пішов у волості, не забарився вернутися старшиною. «Ви чому не платите подушного?» – гукнув той. «Помилуйте, Олексійовичу, хіба не знаєте, яка ця осінь була? Заробітку аніякого?» «А на пропій є?» – крикнув старшина. «Шинку і не вилазять», – піддав тихо Грицько. «У чорну їх», – рішив старшина. Десятники повели всіх у чорну. У Пріськи серце заболіло, забилося. «Ну за що? Про що?» – стукнуло їй у голову. «Чим вони винуваті, що заробітку не було? Господи! Доки ж уже його дерти? З чого його дерти? І що поможеться з того, що посидять у чорній?» Їй ніколи не вірилось, коли було Пилип розказував, що трохи не посадили у чорну та відпрохався. Тепер вона своїми очима все те бачила, сама чула. Отож і Луценко сидить за те. Вона чула, як на його нахвалявся Грицько. Отож, видно, Луценчиха жалілася, та нічого не виходила, тільки люди насміялися. Вони і з цих сміються. До неї доноситься їх несамовитий регіт. Ні жалю, ні серця немає. Прямі собаки, прости Господи. За думками вона і не чула, як старшина допитувався Грицька. «А ти нащо з теї 2 карбованці задержав?» «З кого?» – мов би не бачив, спитав у свою чергу Грицько. «Молодице, як тебе? Он про тебе річ». Хтось із чоловіків наткнув її. Пріська устала і підійшла до старшини. «Це з неї?» – спитався Грицько. «З неї». Грицько усміхнувся. «Ви ж знаєте, що мені 5-рубльовку дадено було, здачі не було. 2 рублі в мене зостались, я її віддам». «Так он у його, молодиця, твої гроші», – сказав старшина і пішов у волость. Грицько посунувся за ним. Пріська сіпнула його за рукав. «Коли ж ти Грицьку віддаси?» – тихо спитала вона. «Тьфу! Як собака та!» – огризнувся Грицько. «Коли будуть в мене? Я про їх забув та в подушне й повернув». «Як же це, Грицьку? З мене слідувало 3 рублі, а ти 5 віддав». «Знаю, що 3 слідувало. Я 3 полічив, а 5 віддав». «А мені ж хто віддасть?» «Хто віддасть? Звісно, свої треба давати». «Віддай же зараз, Грицьку, бо мені треба». «Віддай зараз. Де ж я тобі зараз візьму? При мені грошей немає. Прийди додому, то і віддам». «Коли ж приходити?» «Та там на праздниках або після свят». У Пріськи аж в очах пожовкло. «Як після свят? Мені до свят треба». «Що з тобою балакати? Де я тобі тепер візьму?» – скрикнув Грицько, махнув рукою і скрився у волость. «В цього вижилиш, коли лишнє взяв. Цей віддасть», – чулося поміж народом. «Он мого полтинника заїв, а мого карбованця, та ще й у чорній за те я посидів. О, він майстер. Ще за панщини навчився з людей драти». Пріська повернула додому сумна та нерадісна. Ще й нічого, а вже Грицько почина загравати. Сьогодні он прилюдно собакою назвав. Як та собака, подумай, завіщо? За те, що своє стала правити. І та образа так глибоко запала їй в душу, так боляче щипає за серце, що Пріська ніяк її не забуде. Як той цвяшок, угородилася вона в голову і не сходить з думки, не забувається. «Ні, я тобі так сього не покину. Чого мені тебе допитуватись, коли прийти за своїм?
Знав, на що брав, і віддай. Каже, немає. У кого? У його немає? Ні, сьогодні ж піду, пообідаю і зараз піду. Я не одійду від його двору, буду соромити перед цілим селом, поки не віддаси. І Пріська, пообідавши, подибала до Грицька. Грицько саме обідав. Його очі якось тривожно бігали з одного боку на другий, лице хмуре, чуб стовбуром, ознака, що Грицько уже хлебеснув. «Швидко прийшла», – глухо промовив він, узрівши Пріську перед собою. «Бо за своїм», – одрізала та. «Підожди ж, поки пообідаю», – не то гірко сміючись, не то грізно сварячись, промовив Грицько. Пріська присіла на кінець полу, дожидає. У хаті тихо, чути, як ложка скромаде об миску, як човгає Хівря від столу до печі, як сопе Грицько. Ніхто словом не обізветься, ніхто його не пророне, мов поніміли усі. І збоку дивлячись, видно, як та німота кожного гнітить там, усередині тліє. Здається, одно слово, і як вітер зразу вирве те полум'я наверх, запалає буря. Пріська, похнюпившись, сидить, слухає тієї гіркої німоти, гляне на Хіврю, як та грає зеленими очима, на Грицька, що з-під лоба, мов лобуряка, світить своїми, і знову похилиться. Ось і обід скінчився. Грицько устав, перехрестився, набиває люльку. «Підожди, поки покурю», – уїдливо сміється Грицько, виходячи з хати. У Пріськи аж у душі заколотилося. Сидить, мовчить, дожидає. Не швидко вернувся Грицько, а все-таки вернувся. «А ти й досі дожидаєш». «Підожди ще, поки висплюся», – каже Грицько, усміхаючись. Пріська не видержала. Мов її хто стибнув батогом з усієї сили. Вона тріпнулась, сльози градом полилися з очей. «Грицьку, Бога ти побійся!» – крізь сльози почала вона. «Мало ти знущався з нас за життя покійного, мало поповиварював води, як жили у тебе. І ще з удови нещасної, сироти безталанної кипкуєш, глузуєш? Бог усе бачить, Грицьку. Не тобі віддячить, то твоїм дітям». Наче ясне небо покрилося темними хмарами, потемніло Грицькове лице. Очі загорілися, запалали. «Ти ще клясти прийшла?» – скрикнув він. «Бог з тобою, Грицьку. Не клясти я тебе прийшла, я за своїм прийшла. Зглянься ти на Бога, праздник святий іде. Ти ж будеш і їсти, і пити, а тут за душею шеляга немає». «Грошей, кажеш, немає», – обізвалася Хівря, постукуючи горшками. «А святки справляти хочеш». «Хіба як ми бідні, то нам і їсти не треба, Хівре», – отказала Пріська. «А я знаю, що скажу тобі на це, Прісько. Як злидні, та ще й з перцем. Коли б ви не проїдали та не пропивали своїм покійним, то і у вас були б гроші». Добре таке говорити, у кого вони є. А коли і того треба, і другого не достає, і подушне заплати, і викупне дай. А наші заробітки які? Він же один тільки робітник був. А дочка, мала у тебе кобила? Нащо ти держиш її при собі? Не віддала б її людям послужити? Не зробила б вона, як другі? А то сидить дома та хліб переводить». Легко так, Хівре, казати, дивлячись на других. А коли б самій прийшлося так жити та бідувати, не те б заспівала. «За дурною головою та й ногам лихо», – отказала Хівря. Пріська мовчала. Вона бачила, що вона не каже, ніхто її не вчує, а кожне Хіврине слово – спичка у серці. Краще мовчати. Досі ущіплива та докірлива розмова стихла. Усі знову насупились. «Та як же, Грицьку», – почала, помовчавши, Пріська. «Я тобі сказав у волості, не чула?» – гукнув Грицько. «Чому не чула? Не глуха, не бійсь. Дай же хоч карбованця тепер, а другого уже після свят». «Та ще чи й після свят віддам», – позіхаючи, відказав Грицько. «То вже дурниця, Грицьку. Як не віддаси, позивати буду», – посварилася Пріська. «Позивай. Чого ж ти прийшла? Іди позивай», – блимаючи очима, каже Грицько. Хівря скрутнула головою і важко зітхнула. «Господи, як то воно люди забуваються», – напустилася вона на Пріську. «Коли це ти така розумна стала?
Чи не після того, як осталась удовою? Як у нас жила, хліб-сіль їла, то й за позви не знала. Стара, бач, хліб-сіль забувається. Хіба я у вас дурно той хліб їла? Не робила я, не служила вам. І заміж вийшла, то вам панщину одробляла. Уже кому, хівре, гріх так казати, а тобі гріх? Добрий гріх. А як лежала у нас, як та колода 3 тижні валялася? Хто за тобою ходив? Чиї руки спочинку не знали, вовтузячись біля тебе? Та знов, від кого ти і за кого заміж ішла, забула? Пріська похилилася. То було справді так. Хівря пам'ятлива, не забула нічого з її давнього. Забула тільки хівря, що як Пріська одужала, то поповиварювала вона з неї води. Не було їй спочинку ні вдень, ні вночі. Мовчить Пріська, а хівря одно вичитує. Або як волю об'явили, хто, як не Грицько, поміг вам вибудуватись? Він і на сохи дерева дав, і на крокви. Хоч воно й не своє, панське, та все ж, коли б на другу кого, то не дав. А як наверх, то хмизу свого вже дав. Забула? Що ж робити, хівре? Тихо схлипуючи почала Пріська. Я пам'ятаю вашу допомогу, спасибі вам. Та згляньтеся ж і ви на мене, свято йде. Рокове свято, у мене ж нічого немає. Оті 2 рублі, то ж останні, на які тільки й надія. Де ж ти їх візьмеш, як немає? Позич у кого? Рає хівря. Хто ж мені позичить? Уже навсправжки плаче Пріська. Ну, чого ви завелися? Грізно скрикнув Грицько. І розпустили натяки обоє. Вона нахваляється позивати? Ну іди, позивай. Страшні її позви. Куди пак? І нічого тут сидіти та слинити. Іди позивай. Пріська побачила, що її женуть з хати. Ще поки злегка так, доки Грицько не розсердився. А розсердиться і навсправжки вижене. А хіба довго йому розсердитись? Господь з вами, утираючи сльози, промовила Пріська. Не даєте? Самі поживайте, вам більше треба. Куди вже мені позивати вас? І, похилившись, вийшла з хати. Я так і знав, що прийде бісова манія, промовив услід їй Грицько. Походи, та й підоб'ється, отказала хівря. Краще мені платок на праздник буде. Важкі думки, невдачі, глибока образа докорів гнали Пріську додому. Серце її боліло, сльози заливали очі. Що їй тепер діяти? Іти жалітися старшині? Вона вже раз жалілася йому. А що вижаліла? Всі вони один одного, як чорт болота, держаться. Всі одним миром мазані. Сумна, невесела прийшла вона додому. Христя веселенько стріла її. Куди се ви, матусю, ходили, що так довго барилися? Жду, не діждуся вас. Стара, важко дишучи і не обзиваючись до дочки, опустилася на піл. А ви не примічаєте, що я в нових чоботях, щебечета? Дивіться, якраз прийшлися при нозі, мов на заказ шиті. Таких і по всьому селу других не знайдеш. І Юхтові, і Нешкапові. Дивіться бо. Пріська зирнула, досада ущипнула її за серце. Оце вже й натягла. Оце вже й шмарувати почнеш у них. Годі лишень скинь та положи. Поки нові, то більше дадуть за їх. Як? Хіба ви продавати будете? Неспокійно спитала Христя. Пріська мовчала. Це ж мені, батько, купили. Старі он уже розтопталися, розлізлися, скоро дірки будуть, скидаючи, бормотала Христя. Як недавненько ще раділо її серце, коли вона привиділа їх, коли вони, мов вилиті, обхопили її ногу, і невеличкі, а хоч би де придавили. Нехай тепер горпина отступиться своїми, хоч її і на заказ шиті, думала вона, гадаючи, як усі здивуються, коли вона на свято узує їх, як усі будуть заздрити їй. А от мати прийшла, і коли вона навела її очі на їх, веліла скинути, продавати думка. Жаль гострими пазурами угородився їй в серце, веселі думки помутнілися, досада й сльози потемрили їх. З якої речі їх продавати? Це мої. Ну, старі продали. Нащо купувати було? На продаж хіба? Одно своє, Христя. Мовчи, скрикнула Пріська. Хоч ти не заливай за шкуру сала, і без того його залили вже мені. Христя трохи не з плачем скинула чоботи, постановила їх на припічку і з досади сіла за роботу.
Пріська собі, спочивши, роздяглася і взялася за гребінь. Пріська сидить на днищі, висукує та виводить нитку за ниткою. Христя довбається над мережкою. Чутно, як у теї веретено сюрчить, а в другої шитво лопоче. Пріська колишиться над гребнем. Христя зігнулася над сорочкою. Нерадісні думки колишуть першу, та нелегкі зігнули й другу. У хаті сумно, німо, глухо. І нікому тієї німоти порушити, нікому того суму важкого розвіяти. Ось чутно рипнули сінешні двері. Ні Пріська, ні Христя не підводять голови, не оглядаються. Хто до їх прийде і чого? «Здоровенькі були!» – роздався край порога молодий жіночий голос. «Тітка Одарка, здорові!» – перша отказала Христя. «Здорова, Одарко!» – глухо привіталась і Пріська. «А я увіходжу у сіни, слухаю тихо, думаю, нема нікого, та так несміло йду, а вони, бач, сидять собі та сумують». «Отак, як бачиш, сидимо та сумуємо», – каже Пріська. «Ми се недавнечко пообідали. Мале моє заснуло, Карпо пішов з дому, сумно самій. Піду, думаю, провідаю тітку Пріську, як там вона». «Спасибі тобі, Одарко», – зітхнувши, дякує Пріська. «Тільки ти ще й добра та прихильна до нас, а то увесь мир, здається, одвернувся. Сідай, будь ласка, та погомонимо. Сьогодні оце виходила вперше з двору. Де ж ви були?» «Де мене тільки не було. Була і у волості, була і у Лобурця». І Пріська повідала Одарці, чого й куди ходила і що виходила. Сумно лилася глуха її мова. Мовчки слухала її Одарка і Христя. Нерадісне все те розказувала Пріська. Нерадісним і закінчила. Та така мене досада узяла, Одарко, такий сум обняв. Христя плаче, а в мене так серце запеклося, що й плакати не можу. Коли б земля розступилася, так би крізь землю і пішла. «Бог з вами, тітко», – умовляла Одарка. «У вас он дочка, треба її до ума довести, треба її пристроїти. Хто би її потурбується без вас?» «Добрі люди, Одарко, коли вони ще є, а немає, гірше не буде. Я жила свій вік між чужими людьми, не пропала, бач. Буде шануватися, і вона проживе, а не буде, то її діло. А мені годі б уже швендяти по сьому світу, дивитися на його не хочеться». Одарка, молода і весела молодиця, слухаючи ті нерадісні речі, засумувала, похилилася і, здавалося, то само лихо глухо бубонить свої жалощі, то вже не жилець цього світу скаржиться на гірке життя. Ще, може, трохи поскаржиться, ще трохи погомонить, та й замре, закостеніє з гіркими докорами на вустах. Отаке наше життя. «От така наша доля», – глибоко зітхаючи, думає вона. А Христя ще нижче схилилася, ще дужче пригнулася до своєї роботи. Одна Пріська не перестає, не вгаває. Яке наше життя, Одарко, щоб його жалкувати? Одні гіркі сльози, людські докори, нужда та злидні. Он, свято йде, другі раді тому празникові, гульні та спочинку, а нам чого радіти? Чим його зустрічати, як проводити? Ні узвару, ні риби. Ради багато вечора немає. Ковбаси розговітися, ні за що купити. Думала, Грицькові дасть хоч карбованця. Каже, немає. А знаю, що є. Що ж його робити? Нові чоботи Христі купив старий. Радіє дитина обновці. А тепер приходиться ті чоботи продати або заставити. От тобі й радість. І Пріська заплакала. Під плач матері Христя собі почала схлипувати. «Ось не плачте, ось слухайте, що я вам скажу», – почала Одарка. «Якої вам риби треба? Солоної? Оце завтра або післязавтра поїде Карпо в місто. Я йому дам своїх грошей, скажу, що видали, хай купить, а ви віддасте». «Одарко, голубка моя», – замолила Пріська, – «сам Господь тобі заплатить тим добром, що ти для нас робиш». «Та стійте, не перебивайте», – почала знову Одарка. «Наскільки вам риби? На 7 гривенника чи на копу?» «Та й на копу буде». «Ну, на копу, а узвар у мене є. Чи квасолі, чи гороху треба буде, беріть, скільки хочете. У нас все рівно ніхто його не їсть, а вам, може, для пирогів здасться». «Нехай Христя йде за мною, бо мені пора. Дитина, може, прокинулася. Та й візьме, скільки вам треба».
Христя трохи не молилась на Одарку, ідучи слідом за нею. «Спасибі вам, тітонько, велике спасибі. Ви мене, мов на світ, народили. Тепер мати не продадуть чобіт. А то подумайте таки, свято йде, старі чоботи зовсім розтопталися, а нові думають продати. Така мене досада взяла, такі сльози обняли, як мати сказала, скинь та положи, поки нові більше дадуть за них. Так моє серце і заколотилося. Другі ради свят усе нове справляють. А мені чоботи купили, та й ті одбирають», – щебетала Христя. Одарка пізнала у тому веселому гомоні Христі свою дівочу пору, свої молоді літа. Так і вона колись раділа кожній новині. А тепер мана, думалось їй, все мана. Все то минеться, забудеться, як життя гляне в вічі своїм суворим оком. Де та й радість дінеться, де й веселі думки подінуться. А подумає щасливі літа, і лихо недокучливе, і сльози на який-небудь час. І Одарка раділа, слухаючи Христине щебетання. Не менш раділа й Пріська, сидячи сама собі в хаті. Серця неначе хто камінь зняв, сльози вгамувалися, думки легенькі такі плутаються в голові. «Сказано, як добра людина знайдеться, сказано», – шепче сама собі Пріська. Розділ 4. Заступало свято, настав багатий вечір. Поздоров Боже Одарки з Дорихи, Пріська зустрічає його неабияк. І страви у волю, і пирогів, ще й осьмушку горілки купила. Всього потроху є, та нікому їсти, нікому пити, нікому привіт дати. Кусаючи пирога, Пріська згадує Пилипа і плаче. Де вже та їжа піде на душу, як сльози заливають очі? За Пріською плаче й Христя. Більше сльозами, ніж стравою повечеряли обидві і невеселі полягали спати. Настало Різдво. Поки до церкви збиралися, наряджались, поки у церкві стояли й молились, воно й свято здавалося. День випав погожий, сонячний, світ лється з неба, відбивається на прикритій снігом землі, аж очам боляче дивитись, такого його багато. І не холодно дуже, є морозець, та не цупкий. У дворах по вулицях коло церкви, як мурави народу, та все прибрані у празникові одежі, всі вибелені, вимиті, свято чується і на людях, і в повітрі. Зогрітому сонячним світом дишиться якось легше, на серці затихають муки, на душі радість і спокій. Радіють за другими Пріська й Христя. Пріська більше у церкві стоїть, молиться, а Христя з дівчатами крутиться по цвинтарю, щебече. Вона так давно бачилася з ними, після Миколи не виходила ні на досвідки, ні до кого на попряхи, як крячка та просиділа трохи не 3 тижні коло матері. Дівчата обдивляються її, хвалять стьожки, намисто, серги, любуються чобітьми, розказують, що без неї случилось на досвідках, як чорна Ївга полаяла з Тимофієм та й до ворожки ходила, щоб помирити. А Федір щодня на досвідках допитувався, чи не бачив хто де її Христі. «Він таки тебе щиро любить, хоч батько його за це і лає», – сказала Горпина Петьківна. Подруга Христі, висока, білява дівка, перша реготуха на селі. «А мені про те й байдуже», – отказала Христя. «От згадай чорта, а він і роги виставить», – скрикнула Горпина, зареготавшись. Христя озирнулася. Прямо до їх гурту йшов парубок, високий, білявий, у синьому сукняному каптані, підперезаному добрим каламайковим поясом, у сивій з решетилівських смушів шапці. То був Федір Супруненко. «Здорові! З праздником!» – привітався він, підходячи до гурту. «Здорові!» – отказали другі дівчата, а Христя змовчала. Поки йшло вітання, вона постояла трохи, далі одійшла, а потім і зовсім пішла в церкву. Федір, понуро послухавши дівочого регітливого шепотання і нікому слова не сказавши, тихо похилив поза церквою. Дівочий веселий регіт геть провів його. Федір не озирнувся, не дослухався. «Отак обійди хлопця та й води його за собою», – сказала низенька та ранкувата Педора. «Вільно ж йому, як навіженому самому у вічі лізти», – отказала Горпина. «Христя від його полей ріже та тікає, а він, як реп'яхтою, чіпився». «Що ви тут про мене мелете?» – обізвалася Христя, вертаючись знову до гурту. «Та то Педора завидує тобі, що Федір, бач, за нею не ув'язався», – засміялася Горпина.
Він, здається, незабаром буде за всіма, як той цуцик, отказала понуро Христя. Дрік такий нападе, жартує Горпина. От коли б та на всіх хлопців разом, то що б було? Хтось обізвався. Може б наша чорна Євга скоріш заміж вийшла, пригадує Горпина. А то прийшла до церкви Богу молитися та побачила Тимофія. Він од неї тікає, по пояс снігом ріжеться, а вона за ним, наперейми. Застукала у суточках між деревом та оградою, та й досі там стерчать. Богу моляться, хтось сказав. І нестямний регіт привітав угадчицю. Та цитьте, не регочіться, ще батюшка у церкві почує, хтось придержує. Та батюшка то нічого, а як старий дяк почує, каже Горпина, та застави за собою співати, ото буде лихо. Дівчата аж за боки деруться та регочуть від кумедних Горпининих вигадок. А та і не перестає меле. Христя й собі за другими сміється. Як його не реготати, коли Горпина, здається, і каменного розсмішить. Час весело і швидко йде. Не щулася Христя, коли з церкви вийшли, як мати сіпнула її за рукав. Пора додому, сказала. Гляди ж, Христе, гукнула Гарпина, я за тобою забіжу, підемо колядувати. Вернулися Пріська і Христя додому. Краще б не верталися. Христі ще вчувається регіт дівочий, веселі їх вигадки, приповістки. А тут у хаті тихо, аж сумно. Мати така понура. Сіли розмовлятися, а Пріська за сльози. Весело проходить свято при щасті, при достатках, а коли горе налягло на душу, коли туга за серце кусає, тоді й свято не в свято. Час, як безногий чоловік, лізе, туга за горе гадюкою в'ється біля серця, бездорадні думки обіймають голову. У будень хоч буденні клопоти розіб'ють їх, а на свято ніщо не забороне, простір їм, розкіш. І радісний випадок принесе важку спомину. Колись то те було, колись воно радувало, а тепер ніколи вже воно не вернеться удруге. Плаче чоловік гіркими сльозами, плакала і Пріська. Після обід на хвилинку прибігла Одарка з Дориха. Молода та здорова вона, як пташка, нащебетала повну хату, як пташка умчалася. Щаслива, здорова, думалось Прісці, а тут ні щастя, ні здоров'я. Вона лягла спати, та їй не спалося. Христя теж нудьгує, не знає, де дітися. Оце посидить у хаті, погляне на матір сумну та мовчазну і побіжить за двір на вулицю, подивиться на людей, що то в парі, то одиноко снують, ті в гості, ті з гостей. Десь далеко чутно дівоцьку пісню, доноситься крикливий порубочий гомін. Вона туди й побігла б, не щулась там, як і час мине, та мати не пускає. Ще гаразд, що колядувати обіцяла пустити, а то хіба давно вона казала, чого ти підеш, чи слід туди тобі ходити. Ще он зашпори не одійшли, а тобі співи та жарти в голові. Тупим ножем різали ті недоговорені речі за серце Христю. Крадькома, стиха, вони нагадували їй про смерть батькову, про їх сирітську долю. Їй учувався докір людський. Ото не вспіла ще батька загребти, а вийшла горланити. Сумною та остогидлою їй здається і пісня дівоцька. А тут, як на те, хвиля дзвінких голосів доноситься до її вуха. Знайома й люба їй пісня лється. Голос бренить у її серці, пориває викрикнути, підхопити. Вона одвертається, щоб не чути, дослухається до гомону людського, котрий, уже постановивши свято, плететься додому і вголос вимовляє свої таємні думки. А пройдуть люди, і їй знову сумно. Господи, хоч би день минав скоріше, скаржиться вона, ідучи у хату. Надвечір Горпина забігає по Христю. «Скоріше, Христе, одягайся, уже наша челядь у зборі». «Куди се?» – питає Пріська. «Колядувати, мамо». «Ти б краще не йшла, дочко». Христя глянула на Горпину. «Тіточко, голубочко», – затрохтіла та, – «пустіть її. Вона хоч трохи провітриться, ну ви ж бачите, на що вона перевелася». Пріська тільки махнула рукою. «Та йди вже, що з вами подієш, не пустуй тільки там». Подруги раді, забравшись за руки, не пішли, побігли з двору. Пріська зосталась сама, нудно їй та тяжко у своїй хаті, і все думки нерадісні клопочуть голову. Вона вийшла проходитися на двір. Смеркалося. Голоси малих колядників уже розтиналися по селу.
Гостювальники вертались додому. Чулася дрібна жіноча річ, груба чоловіча мова. Село перед вечором загомоніло, загуло, воно мов знало, що наступаюча ніч незабаром усіх упокоє, і поспішало наговоритися. Там скликали свиней годувати, там ревла скотина по загородах, по дворах жінки снували з дійницями. Турбуються люди, а мені того клопоту немає. Ні над чим клопотатися, думала Пріска, виходячи за хвіртку. Коло здорового двору стояла Одарка і дивилась на вулицю. «Здрастуйте, тітко!» – гукнула вона на Пріську. «Вийшли провітритися?» «Оце, як бачиш. Христя пішла колядувати, а мене нудьга вижила з хати. Піду, думаю, хоч подивлюся на людей». «Ви б, тіточко, до нас ішли посидіти. Карпо після обіду як пішов кудись, та й досі немає. Дітвора у хаті клопочеться. Де батько?» «Оце вийшла виглянути. Десь, видно, забарився. Ідіть до нас, тітко. Уже Миколка за вами скучає. Чому се, мамо, бабуся до нас не ходить?» Усе допитується. «Спасибі тобі, Одарко. Я б і прийшла, так ні на кого хати кинути. А ви запріть хату. Хто там прийде? Ідіть, тітко, посидимо, погуторимо». Пріска не забарилася. Заперти було хату нічим. Гаразд, хоч до скрині замок є, а то ще й хату замикати. Та й від кого? У селі все свої люди, знайомі, відомі, на перечоті, на виду, а чуже? Хто тепер чуже забреде на село? Закрутила Пріска двір ломакою, от і все. Дітвора несказано зраділа старій Прісці. «Бабуся, бабуся йде, бабуся прийшла!» – викрикнув радий Миколка і побрався на руки до Пріски. «Баба, баба, баба!» – своїм нетвердим ще язичком вимовляла невеличка дівчинка Оленка, простягаючи до Пріски кулачата. Дітвора страх любила Пріску. Вона завжди уміла з нею обійтися. То, дивись, шматочок хлібця принесе й дає, це від зайця відняла, скаже. А дітвора затинає так часом і сухий шматок, наче солодкий медяник. І на сей раз Пріска захопила з собою 2 пиріжка з квасолею. І дітвора, рада гостинцеві, прийнялася їх уминати. Одарка сама не менше зраділа. Раз, що угамувався дитячий крик та докучливе допитування про батька, а друге, є з ким і самій словом перекинутись, погомоніти. Розмова зав'язалася. Одарка пригадує своє життя, Пріська своє. Нерадісні то були речі для розмови. Отже, не щулися, коли і як стемніло. Дітвора, награвшись, захотіла спати. Пріська мала додому йти, та Одарка намоглася. «Посидьте, тітко, погомонимо ще. Я ковбасу розігрію, підкусимо, а тим часом, може, і Карпо надійде». Чогось у Пріськи серце заболіло, коли Одарка згадала про Карпа. Чого? Їй пригадався її Пилип, котрого приходилось, от як і Одарці, дожидати. Тепер вона його вже до віку не діжде. Серце її наче хто обценьками здавив. Одарка не забарилася розігріти ковбасу, спрягла ще яєшню і прохала Пріску підкусювати. Тільки що Пріска взяла шматок ковбаси і намірялася їсти, як коло дверей щось занишпорило. «Це, мабуть, Карпо», – угадувала Одарка і не помилилася. То був справді Карпо. Карпо – молодий ще чоловік, осадкуватий, широкоплечий, ширококосний, голова здорова, кругла, наче гарбуз, очі сірі і завжди ясні, покійні. Їх, здається, ніколи зроду ніяке лихо не мутило. І голос у нього рівний, і сам виглядає завжди добрим, завжди задоволеним. «Здорові, тітко!» – привітався він. «Скільки літ, скільки зим, давно в мою хату заглядали. Я вже на Одарку гримаю. Може, кажу, розсердила чим?» «Бог з тобою, Карпе, хіба твоя Одарка така, як другі, тільки з нею й душею одведеш. А не ходила, то ти і сам гаразд знаєш чому. Як таке щастя, то і між людей нема охотки йти. Сиділа б усе дома, як кам'яна. Воно б, може, ще краще було, якби відразу скаменіла. Хай Бог милує. Я оце вас усе отстоював, за вас розпинався», – сказав Карпо. У Пріски наче очі побільшали. Так вона подивилась на Карпа ними. «Що там таке?» – за нею спитала Одарка. «Та нічого ще поки, дурний Грицько. Чого це він на вас уївся?»
Супруненко? Угадала Пріська. І сама не знаю. От як перед вами винна. Ні, їсть же, та й їсть. Така вже, видно, його ненависть до мене. Як учепиться чого, то так, як реп'ях до кожуха. Одно точить, як шашель дерево, як іржа залізо. Звик ще за панщини людей підкушувати, та й досі не кида своєї вдачі, увернула Одарка. А вже чоловік. Ні Бога не боїться, ні людей не соромиться. Тепер куди верне, щоб землю від вас одібрати? Заходжу в шинок, а він сидить з нашими дукачами, горобцем, вербою та маленьким. Сидять, п'ють. Грицько, зуздрівши зараз до мене. Оце, Карпе, за твою сусідку трактувалися. За яку сусідку, питаю? Та вже ж не за яку, за Пріську. А що там, допитуюся? Чи ти б, каже, не згодився узяти на себе її землю? Навіщо, кажу? Як навіщо? І почав викладати, що коли від неї землі не одібрати, то її земля за нею буде і платити за неї другі будуть. А чим же їй, питаю, жити, коли землю одібрати? Переживе, гладка. Хіба сама не при здоров'ї? І дочка у неї, як кобила, хоч зараз у віз запрягай. До хлопців, не бійсь, уміє і ржати, а діла робити не робить. Ніхто, кажу, не віда, як то обіда. А я добре знаю, що оце не стало Пилипа, то Прісці не медяно прийдеться прожити. Коли ж від неї землю одібрати, то годі хоч у старці йти. Як стрибнеш, мій Грицько, як гуконе, так і ти з нею заодно. А раз же, ми оце порішили ту землю тобі віддати, а не хоч, я й сам візьму. Все платитиму та знатиму хоч за що. То що, кажу, як мир скаже? Мир? Ти знаєш, що твій мир у нас у руках? Отут у жмені сидить. Схочемо, пустимо жити, схочемо, задавимо. Що твій мир? Та він ось Панасові, указує на горобця, повинен у ногах лазити та дякувати, що подушне все до копійки заплатив. 5 сотень відразу вийняв. А коли ви бісові ланці віддасте, свої гроші зараз положи, а з вас копійку по копійці збирай та віддавай. Уже коли на мир пішло, то ми твій мир і в чорну запремо. Хай там поцокотить зубами. Як наскіпився на мене, так куди тобі? Будь ти, думаю, неладний. Взяв шапку та шинку та се прямісінько додому. Пріська чим більше дослухалася, тим більше хилилася. Як її землю від неї одібрати? Хто ж від неї одбере її? Як же це можна? А вона при чому буде? Їй з голоду хіба пропадати? Тяжкі та нерадісні думки снували у її голові. Одна поперед другої щіпали за серце, чорними хмарами укривали душу. Вона сіла за стіл закушувати, половина пирога заклякла у руках, а невеличка крихта гнітом лежала у роті, на язиці і не давала слова вимовити. «Не журіться, тітко», – утішає Карпо, – «хай вони поткнуться до миру. Я перший почну гукати. Не їх дукачів мир послухає. Їм добре, грошей наздирали з нашого брата, багатіють, а ми знаємо, як то воно з голими руками прожити. Не послухає їх мир ніколи. Як то вони думають п'яними головами так з миром правитися? Як то так з людьми жити? Ще побачимо, чий батько старший. Їх 3, а нас 100. Хай не чіпають, коли хотять у миру жити. Не журіться». Не слухає Пріська речей, утіхи не чує. Перед нею Грицько з його нахвалками. Грицько могучий чоловік. Він як захоче, так і поверне діло. Схоче доїсти кого, то доїсть. Як смерть та жовта, як тінь темна, Пріська устала з-за столу, попрощалась і пішла додому. Ще важчі, ще чорніші думки обступили її у своїй хаті, клопочуть її стару голову, журять і без того зомліле серце. Вона у хаті одна, Христі немає. Каганець на припічку горить, ледве тліє, невеличкий гніт у рижеєвій олії. Легкі тіні снують по сірих вогких стінах, по закуреній оселі. Хилиться стара пріщена голова на груди, а перед очима її гірка вдовина доля, убожество, недостачі та напасті людські.
Не криком нежданного горя виливається її люта туга, не гарячими слізьми розливається вона по змарнілому обличчю. А німа, мовчазна, вона пронизує наскрізь її, як холод. Зеленить старе жовте лице, гірким полинем напуває душу і серце. От тобі й свято. У сей день, кажуть, колись Христос народився, нове життя зачалося. А для мене нове горенько, думалось Прісці. Розділ 5. Де ж це Христя забарилася? Чому не приходить утішати матері старої, ділити з нею її тугу запеклу? Христя рада, що вирвалася, бігає з дівчатами по селу від двору до двору, від хати до хати. Холодна різдвяна ніч не припона молодечій, тільки заставляє швидше бігати. Рипотять швидкі ступні по усланій білим снігом землі, молода кров, розгоряючись, гріє, б'є у лице. Говір, клекіт роздаються по опустілих вулицях. З усіх країв села доноситься колядка. Радістю й веселощами б'ється серце у Христі, очі грають, як ті зорі на холодному небі. Те лихо, що їх туманило, що важким каменем лежало на душі, скотилося, коли вона переступила за свій двір. «Уже ж і розпущу я свій голос сьогодні», — хвалилася вона Горпині. «Довго я держалася, та оце й вирвалася. А недобрі ви, дівчата, хоч би таки одна прийшла провідати, розказати, що робиться на селі, що чується між вами», – щебетала Христя, поспішаючи за подругою на збірку до досвідченої матері. Досвідчена мати, стара вовчиха, радо стріла Христю. «Здорово, дівко! Та й давно ж ти у нас не була. І Пилипівна зійшла, не приходила. Стидно, дівко. Там у вас нещастя трапилося? А у кого того нещастя не трапляється? День наш, вік наш. Сьогодні живий-здоровий, а назавтра, дивись, уже й не стало. Усі під Богом ходимо. Його свята воля. Ну ж, я на тебе хоч подивлюся, йди ближче до світла». І стара курноса, мов сова вовчиха, почала повертати Христю на всі боки, заглядати їй і у лице, у вічі. «Змарніла, дівко, споганіла, журилася? Нічого, молода, перетерпиш. А тут нема мені одбою від хлопців за тебе. Чому та й чому, тітко, Христя до вас не приходить? А я почим знаю чому. Підіть, кажу, довідайтесь». І сьогодні забігав один. «Чи буде Христя хоч у колядці?» «Я знаю, хто забігав», – умішалася Горпина. «Ні, не знаєш». «Так скажи, хто?» – спиталася Христя. «Ага, хочеться знати, хочеться. Не скажу ж за те, що не приходила». «Ну як же його ходити?» – виправлялася Христя. «І гріх, і мати не пускають». «Потурай гріхові, а матері скажи, хіба вона не була молодою?» Розмову перервали 3-4 дівки, що, запихавшись, убігли у хату. «Бач, вони уже тут, а ми дурні за ними бігали. Прибігаємо до Горпини, кажуть, пішли до Христі. Приходимо до Христі, аж у неї хата закручена. Поцілувала Химка у ломаку та й назад вернулася». «Брешеш, сама цілувала, а на других звертає», – одрізала Химка. «Та то Маруся цілувала», – додала третя дівчина, ще підліток, указуючи на свою старшу сестру. Маруся тільки закопилила губу. Дівочий клекіт на хвилину затнувся. «Чи ще багато наших немає?» – спитала, обдивляючись гурт Горпина. «Немає Ониськи та Євги». «Знаєте що? Поки вони прийдуть, заколядуємо матері». «Давайте, давайте», – підхопили другі. Горпина вискочила вперед. «Благословіть колядувати», – гукнула. «Колядуйте», – відказала вовчиха. Дівчата стали в коло. Одні питали, якої, другі відкашлювалися. Горпина почала. Зично її голос роздавався серед хати, мов бренькіт голосної струни або забій у дзвони. Здавалося, то черниця скликала на молитву своїх товаришок. Усі притихли, слухаючи того вигуку. Це зразу усіма голосами підхопили. «Славен єси! Он славен єси, наш милий Боже, на небеси!»
І знову вигук, і знову славен. Колядка була довга-довга. Накінець наспіли і Ждані, Ониська Мишаста і Ївга Товстуха. «Оце на силу вирвалися», – виправлялася Ївга. «Забігаємо до однієї, пішла, кажуть, туди, до другої, у другий край. Як пішли шукати, як пішли бігати, на силу допиталися. А тут ідемо до вас, стрівають парубки. Куди, дівчата, чешете? Ми від їх, а вони за нами, на силу втекли». «А Тимофія б то і не бачили?» – спитала, усміхаючись, Горпина. Широке чорне лице Ївги ще дужче почорніло, очі заблищали. «Хай він тобі на шию повіситься», – сердито отказала Ївга. «Тю-тю, дурна, я жартую, а вона навсправжки», – виправляється Горпина. «От ще погризуться, а гріх», – умішалася вовчиха. «Свої, та й не миритесь, йон». І стара захитала сивою головою. «Чого ж вона мені очі вибиває Тимофієм?» – не вгамовується Ївга. «Івго, годі», – умішалося декілька дівчат. «Годі вам змагатися, пора збиратися», – підказали другі. Пора, прощавайте, мамо». «З Богом, діти, щасливо, а колядку пропивати до мене». До вас!» І цілим гуртом повалили з хати. Ніч ясна, морозна, півмісяць високо плаває у чистому небі, горить кругом його, стовпляться зорі, як рій коло матки, як горішки коло доброго крайця хліба. Так вони витанцьовують та виблискують кругом його. А він, зрадівши, так висвічує на все небо, так вистилає своїм світом укриту білим снігом землю. Горить в однім місці сизим огнем, у другім зеленим, у третім червоним, аж жовто-гарячим, мов хто розкидає дороге намисто по землі. В повітрі тихо, холодно, і морозне стоїть воно й не поворухнеться, тільки давить своїм холодом, аж дихати важко, аж встояти не дає. По селу скрип, луск, гвалт, лемент. Там рипить більше десятка ніг, перебігаючи вулицю. Під хатою чується «Благословіть колядувати!» А там з далекого краю доноситься й сама колядка. Черідка високих голосів мчиться понад селом, будить застигле холодне повітря, веселить криві вулиці, дратує собак по дворах. Живе, гуляє Мар'янівка. Світло горить у кожній хаті, у кожного свої гості, а не гості, то свято. Дівчата, вискочивши з двору вовчихи, розкинулись на невеличкі купи. Горпина і Христя одна коло другої. «Про кого то мати натякала?» – спитала Христя. «Про кого? Звісно, про Федора», – отказала та і отбігла до других. Христя трохи отстала. «Та невже той Федір так убивається за мною?» – думала вона. Питав, чи буду я. «Підожди, стріну я тебе де-небудь. Уже ж правди допитаюся, та вже ж і за ніс поводжу. Коли каже твій батько, що з ума тебе звела, хай не дурно каже», – нахвалялася Христя, їй так гарно, так радісно на душі, легко на серці. Бо той, що за нею побивається, її любить. Вона не зробить так, як чорна Ївга зробила, та ще й сердиться, коли її натякають на Тимофія. Ні, вона не сама одасться до рук, а візьме його в свої руки. Христя усміхнулася, пригадуючи, що б його зробити таке Федорові, як стрінеться. На неї найшла така дівоцька жартівливість, якої вона давно вже не звідувала. «Чи підемо, дівчата, до Супруненка колядувати, чи минемо?» – спитала вона, наганяючи гурт. «Підемо, чого минати? Цей край обійдемо, та годі й на другий». «Ви йдіть, а я не піду», – сказала Христя. «Чому?» «Боїся, щоб Грицько ціпка не дав?» – цвіркнула Ївга. «Ось піди, чи й сама від ціпка викрутися». «А мені за що?» «За те, що й мені. Ти ж, кажуть, його Федора причарувала», – плеще Ївга. «Чого не накажуть? Вони про тебе кажуть». «Що ж це про мене кажуть?» «Казаному кінця нема», – отказала Христя, щоб не розводити сварки. А тут і Супруненкова хата виглянула з-під комори. Дівчата підійшли до воріт. «Нумо, ходімо», – скрикнула Горпина. «А як справді ціпка дасть, та ще й з собакою нацькує? Від нього усього треба ждати».
Та дивіться уже, мабуть, і спати повкладались, світла не видно, обізвалась хтось з дівчат. Сліпа, не бач? Крикнула Горпина. Он же світиться. Дівчата поспиналися аж на тин. Світиться, справді світиться. Заходь, скомандувала Горпина і вскочила у двір. Ряба, здоровенна собака на прив'язі біля комори почала гавкати. От розгавкався. Хазяїн кращий від тебе. Та не гавкає, сказала Маруся, поспішаючи за Горпиною. Другі зареготалися і собі бігом. Передні вже були біля вікна, тоді як задні танцювалися коло фіртки, ламали ломаку стину. «Благословіть колядувати!» – крикнула Горпина, зазираючи у вікно. Воно намерзло, і, окрім жовтої плями від світла, нічого не було видно. «Благословіть колядувати!» – гукнула удруге Горпина, довго дожидаючись одказу. «То там!» – донісся з хати голос. «Колядники! Благословіть колядувати!» «Ось я вас поколядую! Гемонські діти! Де б спати, вони ходять попід чужими вікнами, собак дражнять!» Декілька дівчат зареготалися, другі кинулись геть на втікача. Зосталася Горпина з 3 дівками. «Та цитьте!» – скрикнула Горпина, дослухаючись до гомону в хаті. «Ось я зараз! Підождіть трохи!» – почувся голос Грицьків. «О, бачите, підождіть! Він таки впусти!» – підохочувала Горпина дівчат, що мали було утікти. Чутно двері рипнули, щось зашамотіло у сінях. Собака на прив'язі як не розірветься. То кинеться в один бік, то стрибуне вперед, аж вірьовка тріщить. Сінешні двері розчинилися, і висунулася кочерга. Дівчата, забачивши, дай Боже, ноги, не знали, коли за двором опинилися. Другі, боязкіші, помчалися вподовж вулиці. Одна Христя стояла серед шляху і заливалася з реготу. «А що, здобулись?» Я вас, бісові старці!» – гукав Грицько. «Бог свято дав, ніде за цілий день нагулявшись спочивати, а вони ходять, роти деруть та добрим людям не дають спокою. Рябко, куси їх!» «Куси, Рябко, лисого!» – одгукувались дівчата. «А що заробили?» – кричала одна. «Заробили, аж торпа продралась», – отказує друга. «Заробили, на силу ноги домчали», – додає третя. «Ще й у такого багатиря заробиш», – сердиться Горпина. А чорна Ївга кривить Горпину. «Благословіть колядувати, благословіть колядувати!» У той самий час Грицько спустив Рябка з цепу. Люта собака, як вітер, помчалася вподовж городу, стрибаючи на тин та аж виє гавкаючи. Тю-тю тюкали дівчата, упираючи вперед. «Благословіть колядувати!» – одне жаліпіє Ївга. «Хай вам біс! Мені й Рябко заколядує!» – перекривляючи Грицька, товсто гукнула Христя. Нестямний крик реготу зірвався і, як буря, помчався по всій вулиці. «Ха-ха-ха!» Уже й далеко одбігли від двору, уже повернули й у другу вулицю, а регіт смішної Христиної вигадки не вгавав. Веселим гуком та криком носився він у морозному повітрі, бунтуючи собак по дворах. Від Супруненка повернули до багатого козака Очкура. Стара Очкуриха з почотом прийняла дорогих гостей, вареною частувала, пирогами годувала, ще й сороківку дала колядницям. Бадьорніші й веселіші вийшли дівчата з Очкурового двору і напрямилися до батюшки. Там прийшлося разів 6 колядувати – батюшці, матушці, батюшчиним дітям. Хоч батюшка за те грошей не дав, зате матушка добре нагодувала і напоїла. Деякі вийшли уже геть з гудючою головою. Ївга трохи не згубила книша, яким матушка обдарила. Ївга, як здоровіша, була за міхоношу, прийшлося перемінити другій. А чорне Ївщине лице, жартуючи, натирали дівчата снігом, щоб прочунялася. Сміх, регіт, жартівливі вигадки і знову сміх, регіт. Весела пора колядки. Недаром кожна дівчина, як Бога, дожидає їх. І наспіваєшся, і нагуляєшся, і нарегочишся. На Христю, як на сіло.
Не було того двору, з якого вона, вийшовши, не кривила хазяїв, не сміялася з подруг, не дратувала ломачкою об тин собак. «Це тобі, Христе, не перед добром. Щось тобі буде таке, – казали дівчата. Гляди сії ночі, не налови раків, бо дуже щось регочеш, – зло увернула Ївга. Не твої звички, – реготала Христя. Або як додому вернешся, мати вилає, – одгадувала невеличка Пріська. Хай лає, зате нагуляюся, – отказала Христя і знову почала реготати. З противної вулиці доносився парубочий гомін. «Дівчата, парубки!» – хтось сказав. «Хлопці поганці! Бісова мати того, хто в шапці!» – жаліпнула Христя. «Тю!» – одгукнулися парубки. «Тю!» – гуканула Христя. «Христе, не займай, може, чужі!» – обізвалась Горпина. «А як чужі, так що?» І ще дужче гуконула. «Тю! Трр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 rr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 r
Христя мала перекривити, та язик затнувся. За першим тирканням промчалося друге, там третє. Чимала валка парубків показалася з вулиці у здоровенних білих кожухах, у сивих шапках. Лавою йшли вони через вулицю, поскрипуючи по снігу ногами. Дівчата вдарилися в розтіч. «Лови, лови!» – гукнули парубки на всю вулицю. Піднявся гомін та біганина. Парубки ловили дівчат, здоровкались, жартували. То були усе знайомі парубки, свої. Тимофій, Іван, Грицько, Онисько, Федір. Федір так і кинувся до Христі. «Ти куди так розігнався, роззяво?» – скрикнула та. «За тобою. А ти куди втечеш?» «Чого я буду тікати? Хіба і ти такий, як твій батько? Прийшли до його заколядувати, а він з собакою нацькував. Багатирі, дуки, кажете? Христе, не споминай мені про дім, не кажи нічого про батька. Хіба його ніхто не знає?» – почав жалібно Федір. «А про мене, що він каже, і не гріх таке плести. Хай каже, казаному кінця немає». «Немає, а совість є, осоружні», – скрикнула Христя і побігла до гурту. Федір, насупившись, потяг за нею. Там уже настав мир. Хлопці, зійшовши з дівчатами, вели жартівливу розмову. «Так підемо купно колядувати?» – питали хлопці. «Не треба, не хочемо вас. Ви гукаєте дуже», – одмагалися дівчата. «А ви не дуже? Все ж не так, як ви. Та ну, глядіть лиш, чи не перекричите. Хоч і кричимо, та не хочемо. Ми підемо самі. А ми за вами. Куди ви, туди й ми. А ми втечемо, а ми доженемо. Зугарні, заплутаєтесь у своїх полах та попадаєте. Побачимо». Змагалися, аж поки не посходилися всі до гурту. То було завждишне змагання. Дівчата були ще раді, що парубки з ними. І веселіше, і охвітніше. Чи п'яне нападеться, чи собака кинеться. Є кому отстояти і оборонити. Усі разом посунули далі. Дехто гуртом, дехто в парі. Ївга наче прилипла до Тимофія, хоч той більше балакав з другими дівчатами. Федір понуро тягся за Христею. Так і ходили по всьому селу, забігаючи трохи не у кожен двір. Уже по других краях села стихла колядка, уже й світло де-не-де тільки горіло, а наші колядники все ще бігали та відшуковували, кому б заколядувати. Чи були дівчата у матері? Були. Бач, а ми не були. Гарні. Певно, вона не спить. Ходімо. «А ходімо справді ще раз до матері», – сказала Горпина. «Пізно буде, он уже місяць сідає», – сказала Христя. «Хай сідає, хіба й без його не видно шляху. Коли боїшся, проведемо», – кажуть парубки. Христя противилася, отступає назад. «Як Христя не піде, то й ми не хочемо», – упираються дівчата. Два парубки підбігли до Христі і, взявши за руки, поволокли за гуртом. Місяць зовсім спустився над гору, наче пів хліба лежало над землею. З ясного та блискучого він став мутним, червоним. По небу тільки виблискували зорі, та земля світила своїм білим снігом.
Уже не тільки люди й собаки утихли, тільки тими вулицями, де проходили колядники, чулися ще собачі заводи. Потім дійшли до вовчихи, місяць зовсім скрився, і хата вовчихи стояла темна та сумна. «Бач, я казала, не йдімо, мати вже сплять», – обізвалася Христя. «Хіба не можна збудити?» – сказав Тимофій і напрямився в двір. «Тимофію, Тимофію!» – загукали дівчата. «Не буди, вернися!» Тимофій став. Парубки настоювали збудити матір. Дівчата казали, не треба. «Хай стара хоч у свято виспиться, ми їй так не даємо спати», – доводили дівчата. Парубки згодились, хоч ще пристоювали. «Годі, пора додому», – сказала Євга. «Ти, Тимофію, йдеш?» Тимофій мовчав. «Хіба Тимофієві по руці з тобою йти?» – обізвалася Пріська, далека Тимофієва родичка. «А твоє яке діло?» – визвірилася Євга. «Я Христю одведу», – сказав Тимофій. «Я не хочу з тобою». «Он Євга тобі», – отказала Христя. «Тимофієві Євга», – гукнули дівчата. «Так», – загодилися хлопці. «Тимофій Євгу веде, Грицько Марусю, Онисько Горпину, Федір Христю», – ділили хлопці між собою дівчат. «Становись, братця!» І кожен, підійшовши до своєї, повернули назад. Деяким треба було йти у ліву руку, другим у праву, третім прямо. Горпині й Христі до церкви разом. А там ще чималий майдан зоставався Христі додому. Гурт розсипався, розбився, і на ходу, прощаючись, розійшлася кожна купка своєю дорогою. Горпина і Христя одна біля другої, коло їх з обох боків хлопці. Онисько невеличкий, у своєму довгому кожусі, котрий трохи не волочився по землі, смішив дівчат. То вигадку уверне якусь, то колінце викине. Регіт і жарти не стихають. Зате Федір, понурившись, тягне коло Христі німий, мовчазний. Йому, мов і гарно коло неї йти, і разом боязко. Йому хочеться і собі щонебудь сказати, чим-небудь дівчат посмішити. Та поки надумається, дивись, Онисько уже й розсмішив. Аж плач його бере, який він несміливий та незугарний. Недаром батько каже, дурний. Дурний є, думав він, мовчки бейкаючись. Аж ось і церква показалася, чорніє у сірому мороці ночі, кругом неї тихо, сумно. «Дивись, як мені страшно», – струснувшись, каже Христя. «Оце тобі, Горпино, вже й дома, а мені ще майданом скільки йти. Може б ти провела?» Ні, сестрице, спати вже хочеться. Та тебе он Федір та Онисько аж додому доведуть». «Чого там Онисько? Я й сам», – обізвався Федір. Дівчата попрощалися, розійшлися. Онисько, повернувши за церкву, став. «То ти, Федоре, сам?» «А тож». «Так прощавайте на добраніч». «Прощай, добраніч». Христя й Федір зосталися удвох. Декілька часу йшли мовчки. Федір думав, що б його Христі сказати. Христя мовчки виступала і раз по раз струшувалась. «Ти, Христе, змерзла?» – надумався Федір. «І сама не знаю, що зо мною, наче трясця трясе. Коли хоч...» – несміло почав Федір, «у мене кожух добрий, довгий. То що, скинеш, а сам у сорочці зостанешся?» «У мене свита, а хочеш, поли широкі, полою прикрию». І в одну мить розстебнув кожух. Христя усміхнулася. Федір побачив, як у Христі очі блиснули. Його серце тьохнуло. Не пригадає, як і коли Христя опинилася під його кожухом, коло його боку. Йому гарно так і тепло, радісно. Простують обоє мовчки. «Щоб це твій батько побачив, що ми так ідемо?» – спитала Христя і зареготалася. «Христе!» – скрикнув Федір, придавивши її до боку. «Ти ж не давися!» – ласкаво обізвалася Христя. Федір затремтів.
Поки світу сонце, почав він, поки земля стоїть, поки сам пропаду, не забуду я сього, Христе. Христя дзвінко зареготалася. Чого се так? Спитала. У Федора дух сперло в грудях, огнем пекло коло серця. Ти смієшся, Христе? Тобі байдуже? Знову почав він. А я... Батько мене лає, дурний, каже. Я сам чую, що одурів. А тобі байдуже? Ти смієшся? Голубко моя. Тихо прошептав Федір і міцно притис Христю до свого серця. Вона чула, як воно у нього несамовито колотилося, як його гаряче зітхання гріло лице їй. «Не пустуй, Федоре», – суворо сказала вона. «Без тебе мені світ не світ, і люди не люди», – крізь плач скрикнув він. «Я не знаю, чого ти моєму батькові не люба. Та хто йому любий? Усі то дурні, то вороги». «І здасться таке», – жалівся Федір. Христя важко зітхнула. Цей Федір справді кохає її, і щиро кохає. Гріх і те сказати, щоб він був і непутящий який, і з себе красивий, добрий, думалось їй. То була хвилина, коли і Христі серце обізвалося. Щирий і жалосливий голос Федорів уразив його. Мовчки вони пройшли ще чимало. Вона чула, як Федорова рука вже важче та важче обвивалась коло її стану, давила її до його. Вона не противилась, її плече черкалося з його плечем, її бік приходився коло його серця. «Хоч би і вік отак, Христе», – шептав він, – «хоч би й вмерти отак». Вони стали, Христя мовчала. «Ось уже й двір твій», – журливо промовив Федір. «Господи, як швидко!» Вона зітхнула і откинула полу. Федір побачив її лице, бліде, задумане. «Спасибі тобі, Федоре», – тихо подякувала вона. «Прощай». І напрямилася у хвіртку. «Христе!» – обізвався він. Вона озирнулася. Федір кинувся. «Хоч одне слово. Люба моя, мила моя». Він обхопив її і хотів поцілувати. Христя мотнулася і в одну мить опинилася за хвірткою. Вона сама не знає чого, і стало смішно-смішно. Роздався тихий регіт. «Ти смієшся, Христе? Смієшся?» – питає тремтячи увесь Федір. «Іди вже собі», – за хвіртки сказала Христя. «Господь з тобою», – промовив Федір, і наче п'яний повернув назад майданом. У Христі жаль так здавив серце, що аж сльози виступили на очах. Вона вже мала була гукнути на Федора, щоб вернувся, та не гукнула. Схилившись на ворота, вона дивилась, як нетвердою ступою потяг він від неї, криючись у сірих померках ночі. Його білий кожух то блисне, то зникне. Ось уже не стало і видно. Чутно тільки, як ступні рипотять у тихому морозному повітрі. Далі і ступні затихли. Христя ще постояла, озирнулась навкруги, глянула у небо на зорі. Тихо та ясно виграють вони. Христя важко і глибоко зітхнула і, похнюпившись, повернула до хати. Розділ 6. Сумно минали празникові дні, важко тяглися довгі різдвяні ночі, приносячи і проносячи неодрадні думки. Одні тільки не проносили вони задуреної пріщиної голови, наче цвяшок забилася вона у душу, загородилась у серце. Що коли справді отберуть від неї її землю? Вона пригадати не зможе, що тоді буде з нею. На ту землю вся її надія. Там її добро і життя, без землі голодна смерть. А Грицько такий. Уже коли він намірився, що зробити, то зробить. Карпо каже, не журіться, за нас мир. Та що той мир, сотня друга бідноти? Що вони пороблять, коли богатирі затнуться? Не вступить громада за землю. Богатирям що? Беріть, скажуть, землю, тільки не ждіть від нас ніякої помочі.
Досі ми і тим, і другим громаді служили, а з цього часу моя хата з краю, я нічого не знаю. Кожен будь сам собі. І піде між людьми розладдя, ворожнечі. Чи варта вона, безвісна Пріська, своєю безвісною нуждою тієї спірки? І громада скаже, що нам Пріська таке? У якій вона помочі стане, що ми розпинаємось за неї? Багато нас гибне і так. Господи, як же без землі бути? Добре тим панам, у їх її не орано, не мріяно, а в нас той невеличкий шматочок, а скільки то очей заздриться на його, скільки рук тягнеться за нею. Кожному хочеться схопити, бо в землі хліборобська сила, а в панів земля. І чому Господь Бог так не дав, як у панів? Друге діло. Пани тільки знають панувати. Вони самі коло землі не ходять, її не роблять. Другі за них топчуться коло неї. Чого ж воно так у світі? Нащо Господь Бог так дав? Що кому землі і не треба, в нього землі не сходиме, а у кого її жменя, на ту жменю сотня ротів роззявилась. Чи не зробити б цареві, чи кому там такого? Одібрати землю від того, хто коло неї сам не ходить, та й роздати б тому, хто у її риється. Скільки б нужди з світу зникло, скільки б сліз обсушилося, достатку та щастя прибуло. Кругом голова йшла у Пріськи від тих думок, і всі вони сходилися з однією. Що буде, коли в неї землю одберуть? Не знаючи, як її розгадати, вона ремствувала на людей, ремствувала і на Карпа. Навіщо він повідав їй раніше про те? Ще, може, її не одберуть, а одберуть, то хоч би зразу одібрали. Зразу б вона дізналася, що в неї немає землі. Уже б тоді їй пригадувала, що їй робити, як їй бути. А от тепер тільки мука тяжка, несподіване почуття нового горя. Ну вже її життя. Краще темна могила, ніж таке життя, казала вона, дожидаючи зо дня на день сільського сходу, виглядаючи, чи не йде хто кликати її. Пройшов тиждень. Настав новий рік. Що то їй новий рік принесе? Серце її неспокійно билося. На третій день Нового року зранку забігав Карпо сказати, що після водосвяття збірка. Може, й про вас будуть балакати. Виходьте після обіду, додав. Чи йти, чи ні, думала Пріська. Піти, а коли не будуть за нею говорити, чого, скажуть, прийшла, а не піти, рішать без неї. Коли б вона там була, все б яке слово за себе замовила. Непокійна і аж зелена швенділа Пріська по хаті і не знала, що їй робити. Вона пригадувала всі сни, які тільки снились їй за той час, коли вона почула ту прокляту звістку. Чи на добро вони, чи на лихо. Та й сни були, як і життя, страшні та неодрадні. Всі покійні снились їй, нове лихо верзлося. Що вони віщують, що пророкують? Не розгадає вона своєю головою, не прогляне зомлілою душею наболілим серцем. Прийшов день збору. Христя раніше й обід зварила, щоб не барити матері. Вона, дивлячись на неї, сама журилася і не знала, чим би їй розвеселити матір. Пріська не обідала. Де вже та страва ітиме на душу? Коли, може, з завтрашнього дня нічого буде кусати? Укинула Пріська ложку каші у рот, не пожувавши, ковтнула та й удавилась, тим устала із-за столу. Крики й гвалт застала Пріська на майдані коло волості, де зібралась громада. Старшина, засідателі, писар, староста стояли на рундуці і мовчки позирали на море шапок, що колихалося по майдану. Люди сходились у купи, гомоніли і знову розходились. Одні кричали «Не хочемо так! Чого така правда у світі?» Другі розмахували руками і голосно гукали «Не буде по-вашому!» Кожен казав своє, і на майдані стояв такий гомін, що не розбереш.
Хто чого хоче, хто за кого говорить. Пріська, побачивши купку жінок, що стояли в стороні, повернула до їх. Тут були Феська Лазорчишина, Килина Чопівна, Горпина Ткалева, Мар'я Бубирка. Все то свої, знайомі. «Здорові!» – привіталась Пріська. «Здорова! І ти, Прісько, прийшла подивитися?» – спитала Мар'я Бубирка, огрядна, червонопика молодиця. «Знайшла диво», – сказала Пріська. «Уже мені старій на диво дивитися, коли б не було свого діла». «Що ж у тебе за діло таке?» Пріська розказала. Молодиці ззирнулись одна з другою. «А от ми вийшли подивитися», – жартівливо почала Мар'я. «Ткалиха, як її чоловіка у старшину будуть вибирати. Феська з жалобою на свого. Хай посадять на тиждень у чорну, щоб знав, як їй боки трощити. Чопівна жалітися на хлопців, що її 5-літньої дочки ніхто досі не сватає». Жінки реготали з Мар'їних вигадок. Пріська тільки подумала. Молоді, здорові, при достатках. Чому їм не реготати? І, зітхнувши важко, геть одійшла від них. Вона побачила Здора, що, зібравши біля себе чималу купку людей, щось гаряче розказував і доводив. Побачила Супруненка, що, закинувши шапку аж на потилицю, ганяв по майдану від однієї купи до другої. Там стрівся з Перепелицею. «Гляди ж», гукав, потім з Васютою. «А ви ж піддержите?» А далі з Кіпцем та з Миленьком. Він літав, як муха, і кожному говорив яке-небудь коротеньке слово. Ті мовчки одмахувались головами, добре мов, або йшли далі, або стояли на місці. «Це, видно, про мене трахтують, видно, про мою землю Грицько замишляє. Господи, та й недобрий же який цей Грицько! Що йому з моєї землі? У самого людям ще віддає, ні, ще й на мою заздриться. І зародиться таке лихо, і завдасться таке люте». Пріська трохи не заплакала. «Ну що, набалакалися?» – гукнув старшина з рундука. «Кажіть скоріше, ще багато зосталося діло кінчати, а вже не рано». Ближче до рундука ряди щось забелькотіли. Пріська не вчула, що. «Так як, за Омельком ставити?» – спитався старшина. «За Омельком, за Омельком. Хай тільки за те відро горілки постави», – обізвалося декілька голосів. «З якої речі?» – гукнув Омелько Тхір, що держав станцію при волості. «Як з якої речі? Хіба малі гроші колупаєш? А розгон малий. Це не то, що в свинарській волості, куди становий хіба 3 на рік загляне. А в нас куди не їдь, та все через Мар'янівку. От і готуй 3 коней. Торік пару загнали. От тобі й заробіток», – виправлявся Омелько. Пріська тоді тільки розчовпала, що то балакали про станцію. Щоб було чутніше, вона трохи наблизилась до рундука. «Так, усі згодні?» «За Омельком», – гукає втретє старшина. «Усі, усі, за ним!» Ну, а тепер будемо балакати про наділи. Дехто з хазяїнів помер, другі недоїмки по збору позаводили. Що його робити, як громада посуде, а? Та хто ж там, про кого судите? А ось, прочитайте, Денисе Петровичу, повернувся старшина до писаря. Той почав, за ним старшина вигукував. Кобила Назар, Іван Швець, Данило Вернигора, Василь Воля, Пилип Притика. Пріська вся затіпалась, почувши те слово. Холод її пройняв від голови аж до ніг, і вона сама не знає, кому і чого уклонилася. Народ, почувши вигуки старшини, почав підступати до рундука. Декілька чоловіків, товплячись, штовхнули Пріську. «І чого ще тут ця баба устряла?» – поспитався рудоусий молодий чоловік, поспішаючи за другим наперед. Пріська одійшла геть і наставила вухо. Громада гомоніла, клекотіла, чулися жарти, регіт. «Куди вже його реготатися?» – думала Пріська. «Чи хто гадає про те, що тут доля людська рішається? Ціле життя береться.
Ні, мабуть, не реготали б так, коли б гадали. Далі чула Пріська викрики старшини, вигуки громади. «Одібрати! Не треба! Дайте йому рік от строчки, не поправиться, тоді й одібрати. Або діти у його малі прийняти на громаду». Аж ось старшина гукнув. «Ну, а за Пилипа притику?» «За Пилипа?» – спитало декілька голосів. Пріська прикипіла на місці. «Одібрати!» – крикнув перший Грицько. За ним хтось другий, третій. У Пріськи в очах потемніло. «Підожди кричати одібрати!» – чує Пріська Карпів голос. «Це діло треба розсудити». Далі скоївся гвалт. Слів не чутно, чує тільки Пріська, хтось десь бубонить, хтось кричить. «А дочка? А сама?» І знову другий голос. «Брешеш! Багатирі! Звикли тільки себе глядіти, а другі нехай з голоду пухнуть, хай здихають?» Гвалт, гомін, крик такий знявся, якого ще й чутно не було. Громада знову розсипалась на скільки куп. Кожна купа гомоніла, одна дужче, друга тихше. От купи до купи знай бігав Карпо і гукав. «Піддержте, братця, що це таке? За бісовими дуками швидко не можна буде бідному чоловікові й дихнути. Як це можна? Де це видано? Коли ви бачили тільки її? Та ось і вона». І Карпо, ухопивши Пріску за рукав, потяг за собою до Грицька. «Оце так гладка? Оце так здорова!» – гукав Карпо Грицькові. «Дивись! Дивіться, добрі люди, ось вона! Оце та Пріська! Здужає вона сама, що робити?» «У неї дочка гладка!» – гукає у свою чергу Грицько. «Хай найме дочку! Чого ж другі наймаються, а їй не можна? У неї одна дочка. Як найняти її, то і в хаті нікому поратись!» – кричить Карпо. «Та цитьте, цитьте! Підняли, таке розібрати нічого не можна!» – гукнув старшина. Громада потроху почала стихати. «Ну то як, земля, за вдовою зостається?» «За нею, за нею!» – ревнула більша половина громади. Грицько червоний, як рак, махнув рукою і геть одійшов. Це зразу наче його опекло. Знову посунувся вперед. «Ну добре, земля, кажете, за нею зостається. А податки хто буде платити? Хто викупне даватиме?» «Податки? Податки, звісно, на громаду, а викупне на землю», – підказав Карпо. «Бач, трясця його матері», – жаліпнув Грицько. «І землю їй дай, ще й податки за нею плати. Не тряси лишень, бо трясця не розбирає, на кого напастись. Часом як трусне тебе», – відказав Карпо. «Та де ж все видано? Як це можна? І податки плати, і землю віддай». «Правду Грицько каже», – обізвалось декілька голосів. «Коли землю бере, хай і податки плате». «Люди добрі», – гукнув Карпо, наближаючись до громади. «Постійте, підождіть». «Як же це так? Притці приходилось тільки за одну душу платити. Він один у ревізії. Коли б у його син був, друге діло, а то він один. Тепер він умер. Хто, як не громада, за його повинна платити?» «Брешеш, не вмер, а вколів», – гукнув Грицько. «Не вмер, Данило, так болячка вдушила», – хтось сказав з громади. Дехто зареготався. Грицько не вгавав. «Усе на громаду та на громаду. Що ж громада таке, як не ми? Кому приходиться тягтися, як не нам?» – гукнув він, маючи надію доїхати Пріску не одним, то другим. Громада почала схилятися на руч Грицькову. «Та постійте ж, підождіть», – гукав знову Карпо. «Вона по закону податків не повинна платити. Де се видано, щоб удова давала податки за помершого чоловіка? З чого їх узяти? З того? А земля, земля», – желапіє Грицько. «Що ж земля? За землю викупне треба дати». «Ну, викупне й буде давати. А податки з якої речі?» «Так, так», – ревнула громада. «Податки на громаду, а викупне, хто землею володіє». «Писать?» – пита старшина. «Пишіть!» – гука громада. Грицько серце плюнув, поскромадив потилицю і геть відійшов від громади. Лице його було червоне, люте, очі стратили свою гострість, колючість.
і якось похмуро дивились, немов казали: ну, тепер все пропало. Він справді бурчав сам собі під ніс, що тепер все пропало, коли голодранці почнуть верховодити громадою. Скривджений і побитий, він вийшов з того змагання, яке сам завів. Ні одна його думка не справдилась, ні одна надія не завеселила. Похмурий пішов він додому. Зате Карпо несказано радів. Бігав от купи до купи і радо гукав: «А що, взяв?» Вертів хвостом бісів Супруненко, та й довертівся. Так вам і треба, гаспицькі дуки. Спасибі вам, панове, що піддержали. Тепер твій, Карпе Могорич, жартуючи, сказав йому високий усатий чоловік. Твій, гукнуло ще 2-3 голоси. На чорта й краще. Хто кислиці поїв, а кого оскома напала? Хто землею володітиме, а кому Могорич ставити? Умішався Гудзенко, непитущий зроду. Чого? Гукнув Карпо. За сей Могорич слід. Є 7 гривенник у кишені, ходімо, прогуляємо. От добрячий цей Карпо, посліднім ділиться. Ходімо, відказав перший усач, видно, голійний до скляного бога. Валка душ з 5 відділилася від громади і напрямилася до шинку, що тут аж тільки через майдан стояв, червоніючи своїми вікнами. Карпо, простоюючи між народом, знову стрінув Пріську, що плуталась і не знала, куди і як їй вийти. «Ви ще й досі тут тупцюєтесь?» – обізвався він. «Ідіть додому. Ваше діло на лад пішло. Поздоров, Боже, громади, земля зосталась за вами. Ідіть додому». «Спасибі вам, добрі люди», – промовила тихо Пріська, низько уклонившись на всі боки громаді. «А тобі, Карпе, найбільше». «Та ні за що, Богу дякувати. Ідіть додому, та якщо побачите Одарку, скажіть, хай не жде мене, може, я й забарюся». Пріська, ще раз подякувавши, подибала вулицею. Вечоріло. Сонце цілий день, закрите хмарами, надвечір вибилося з своєї неволі і, сідаючи за гору, обливало червоним світом усе село. Світ, падаючи на сніг, знімався високо вгору, красячи холодне зимне повітря. Здавалося, воно палало, гоготіло. По небу шматками розсілалися хмари, темно-зелені, аж чорні, і додавали ще більшої краси прозорому повітрю. Мороз дужчав. З села доносились одинокі викрики жінок, з майдану чувся неугавний клекіт чоловіків. Якось чудно було, якось сумно, як тільки буває зимнього вечора. Пріська дибала та дибала, поспішаючи додому. Вона не примічала тієї краси світової. Її похилу голову клопотали свої думки. Вони не були гіркі, коли Пріська не забула радіти. Вони були, може, і радісні. А тепер вони тільки тихо сумні, як її зомліла душа. Вона думала про землю, за котру стільки боліла серцем, котру намірялися лихі люди одняти. І от та земля знову її. Поздоров, Боже, Карпа, він оттягав її. Світ, видно, не без добрих людей, не без добрих людей, шептала вона. Серце частіше стукало, очі наливались слізьми. Уже коло двору вона стала перевести дух і озирнулася назад. Сонце якраз проти неї сідало, червоне, огнисте його коло так і іскрило світом. І воно радіє доброму ділу, подумалось їй. «Ой, нехай йому, як я уморилася!» – вимовила Пріська, увійшовши у хату і опускаючись на лаву. Вона вся трусилась, важко дихала. Христя прикро подивилась на матір, по обличчю пізнавала, чи добру звістку мати принесла за ту землю, чи лиху. І її серце було неспокійне. Дивлячись на матір, і воно в неї боліло. «Ну, те я вам поможу хоч кожушину скинути», – сказала Христя, запримітивши намір матері роздягтися. «Поможи, дочко, скинь, дочко. Ох, як я наморилася»,
хволилася Пріська. Сказано, нема сили, не стало здоров'я. Хто ж то коло тієї землі буде ходити, як і влітку таке буде? А земля хіба за нами зосталася? Боязко спитала Христя. Ой, поздоров, Боже, добрих людей, за нами, дочко, казала Пріська, спинаючись на піч. Христя перехрестилась. Слава Богу, шептала вона. Як не кричав Грицько, як не гукав, як не підструнчував громаду, а по його не сталося. Спасибі Карпові. Ой, я й забула. Побіжи, дочко, до Одарки, скажи, Карпо переказував, щоб не ждали його, бо, може, він і забариться. Дурна голова, поки дійшла і забула. Гаразд, хоч тепер згадала. От що то за добрий чоловік, спасибі йому, гомоніла Пріська, не примічаючи, що Христя вже дременула з хати. Христя не забарилася вернутися. Питалася Одарка, де ж Карпо зостався? Кажу, не знаю, докладала Христя матері. На радощах зайшли у шинок, спасибі їм, одно дякувала мати. Та ще питалася, чи землю за матір'ю зоставили. За матір'ю, кажу, а вона так зраділа, аж підскочила. Господи, і за що ці люди мене так люблять? Здивувалася Пріська. Учися у них, дочко. Вони кращі рідних, прихильніше самих близьких. Пошли їм, Господи, всього, чого вони тільки бажають. І не доведи, Боже, коли б усі були такі, як той Грицько, поїли б, здається, одне одного. І завдасться ж таке зле та немилосердне. Хоч би сказав, у самого мало, у самого нужда та недостачі, а то добра того на 10 би стало. Ніч же йому ще трохи, сухий шматок чужого хліба йому вадить. Зате ж і провчила громада. Ой, він слово, а Карпо йому 10. Та таки не його послухала громада, а Карпа. Червоний та хмурий пішов він зі збірки. Переказувала Пріська дочці свою радість, гріючи на печі посинілі руки. Христя слухала матір, а сама думала, от ти піймайся такому в невістки. Усі з тебе кишки вимотає, буде гризти, почти загризе. Нехай йому з його багатирством. Чого ж той Федір, лабузниця? Чого йому треба? Господь з ним. Він і добрий парубок, та що зможе з отаким батьком? Ще й не додумала Христя своїх думок, як почула, що в сінях щось зашамотіло. Вона кинулась позирнути, хто там, і на порозі стрілася з Федором. «Здорові були», – привітався він, уступивши в хату. «Хто там?» – дивлячись з печі, спитала Пріська. «Засвіти, Христе, нічого не видно». «Та се я, Федір», – отказав той, тручись коло порога. «Федір, чого се?» – подумала Пріська. «Засвіти, Христе», – удруге сказала вона, – «та я свічу». Незабаром невеличкий каганчик освітив сумну хату. Жовтогарячий світ розливався серед вечірнього мороку і обдав Федора, що тупцювався коло порога. «Чого ж ти стоїш, Федоре?» – спитала Пріська. «Сідай. Що скажеш доброго?» Федір, зиркнувши по хаті, похнюпився. «Та я се до вас», – рвучи слова, несміло почав він. Голос його бринів, як перервана струна. Йому, видно, важко було говорити. «Чи не сватати, бува?» – подумала Христя і глянула на Федора. Той, блідий, стояв коло порога і, мнучи шапку в руках, тремтів. Те запримітила й Пріська. Настало важке мовчання, ще важче ждання. «Батько прислали», – знову промовив Федір, і знову його голос обірвався. «Батько сердиті прийшли додому, напали на мене, хотіли бити, а далі, піди, кажуть, до... Скажи, я їй цього не забуду». Ледве-ледве вимовив Федір, і сльози закапали з його очей. Дочка і мати ззирнулися.
Пройшла хвилина мовчання, наче сон найшов на всіх. Нестямний стук далі їх розбудив. Коли вони прийшли в себе, Федора вже не було. Чи сон то справді, чи бувальщина? Дочка і мати зирнулись, дивлячись, здіймали плечима, знову зиралися, знову здіймали плечима, поки Христя не розреготалася. Вона сама не знає, чого їй стало так смішно. Дзвінкий її регіт розкочувався по всій хаті. «Чого ти?» – сердито спитала мати. «Чи не дурний він? Чи не божевільний?» – скрикнула Христя і знову залилася. То був непевний сміх, нестямний регіт, так сміється само лихо або почуття його. Морозом обдав той сміх Пріську, а вона, дивлячись тривожними очима на дочку, тремтіла. Їй так зразу гірко стало, так важко, лихо знову так надавило на її душу, мов недавньої радості і не було. «Я їй цього не забуду», – учувалося тихе Федорове шептання. Сина прислав сказати, думалось їй, щоб не забули. Боже, що за причепа Грицько той, що за лихий чоловік. Розділ 7. Грицько прибіг додому голодний і лютий. Та земля притчина не одну вже ніч не давала йому спати. Болячкою на серці сиділа, спичкою в оці стриміла. Хай вона не достанеться мені, а другому, тільки аби одібрати. Чого їй тоді жити у селі? З чого вона проживе? Опухне з голоду. Іди, голубочко, в найми іди на старість літ. І дочку свою пишну панночку веди за собою. Хай лишень коло чужої роботи помаже, покаляє свої білі рученьки. А то вибілилася. Тільки хлопців і глядить, тільки їх і знає з ума зводити. Зійдеш сама скоріше, аби вас випхнути з села, а то ви мені і за вухом не свербите. А випхнути треба, бо зовсім пропаде Федір. Думав, як полаю, оханеться. Кий біс, як дурень той ходи. Цілу ніч з колядками, кажуть, водився. Коли б не дурень, наводив би їй такого, щоб мати знала, як пускати дочку на всю ніч. Так дурень же, дурень. Нічого не поробиш, випхнути треба. І випхну. Уже хоч посю, а випхну, думав трохи не всю ту ніч перед збором Грицько. Пригадував, кого він прохав, кого б ще треба попрохати, що казати перед громадою, які доводи давати. Він і не гадав, щоб громада не згодилася. Чи статечне таке діло, щоб громада сама на себе і податки взяла, і землю віддала? Цього ніколи не буде, цього не може бути. І от тепер на тобі та цить. Він винуватив усіх багатирів, що за його як слід не стояли, і громаду, що з глузду зсунулося, та таке викинула. А гірше всього Пріськася, ненависна Пріська своєю дочкою зостається у селі. І от тепер почнуть вони, як у дзвони, дзвонити. А що, здобувся? А що, взяв? Покурив? «Їсти!» – гукнув він, не скидаючи шапки і водячи грізно очима по хаті. Він шукав за що-небудь причепитися, вилаятись, зірвати на кому-небудь своє накипіле зло. У хаті не знайшлося нічого такого, щоб не по його стояло або лежало. З серця він скинув шапку, швиргонув напіл, а сам посунувся за стіл. Хівря, запримітивши, що Грицько палений, мерщій висунула борщ з печі і постановила коло його. Він з опалу сьорбнув і опікся. «Вогню підставила!» – крикнув він, кинувши ложку. «А що б було, коли б холодного піднесла?» – тихо огризнулася Хівря. «І без того мене печуть усі, а тут іще й ти своїм борщем». «Дивись, я винна», – усміхнувшись, сказала Хівря. Грицько мовчав, сопів та ждав, поки хоч трохи борщ прохолоне.
У нас десь горілка була, нешвидко спитався він. Хівря знайшла пляшку і постановила перед ним. Грицько випив чарку і знову прийнявся до борщу. Хівря дивилася, як він глитав ложку за ложкою. «Та що там тебе так розсердило?» – поспитала вона, дивлячись, що Грицько і трохи не одходив. «То, бувало, і сердитий прийде, тільки поїв уже й пом'якшав, а тепер і трохи ні». «Ще є що поїсти?» – понуро спитався він. Хівря поставила печене порося. Грицько прийнявся за порося мовчки, сопучі. Хівря більше не допитувалась. Грицько мовчав. Поївши, він устав за столу, перехрестився і ліг на полу, одвернувшись лицем до стіни. Хівря мила миски, і тільки їх глухий бренькіт порушав німу мовчазність у хаті. З Грицькової голови ніяк не виходила сьогоднішня рада. Його зневага громадою. Йому було важко, серце билося все дужче та дужче, наче гадина крутилася коло його, не давала покою. Своїх намірів він не сповіряв дома нікому. Він мав надію, скінчивши діло, гірко посміятись. А от тепер з його насміялися. Коли він мучиться, Пріська, певно, радіє. А ще як дома дознаються, Федір почує. Він, його син, його кров, буде радіти разом з Пріською? Ні, постій. Він схопився і окинув бистрим поглядом усю хату. «Де Федір?» – спитався він. «Не знаю, ми довго дожидали тебе обідати, та, не дождавшись, пообідали самі. Федір зараз пішов після обіду». «Чи не до своєї бісової тещі?» – скрикнув Грицько. «Ніколи його дома немає. Так і шляється, бісова заволока». «Так він недавно і пішов», – отказала Хівря. «Недавно? А чого швендяти? Куди шлятися вечір на дворі? Певна, скотина не напована. О, то, може, він і погнав її напувати». Грицько знову ліг, Хівря вийшла з хати і швидко повернулася. «Федір скотину напував, зараз увійде», – сказала вона. Пройшло небагато часу, і Федір уступив у хату. «Ви мене кликали, тату». Грицько встав і аж на лиці зблід. «Піди мені зараз», – тремтячи почав він. «Піди до своєї тещі. Знаєш, скажи від мене, скажи, я їй цього не забуду. Хай вона це запише собі на лобі, чув?» Федір, женучи худобу од водопою, чув від хлопців, як його батька громада зневажила, зоставивши землю за Пріською. «Це на щот землі?» – тихо спитався він. Грицька наче що ушпигнуло. В тихому питанні сина він почув і докір собі, і гіркий регіт. Він увесь затіпався. «А твоє яке діло?» – гукнув він, аж Хівря затремтіла. «Твоє яке діло, питаю? Тобі сказано, іди, іди і скажи». Став ще допитуватись. «Тобі радісна, сучий сину, батькова невдача? Радісна, так?» Федір переступав з ноги на ногу. «Накладаєте удвох своєю любезною на батькову голову». І знову почав Грицько гукати на всю хату, перетираючи та переминаючи на зубах не тільки Пріську з Христею, а й увесь рід їх, усіх заступників. Він лаявся, хвалився, що всіх їх знищить, всім їм одячить. «Роздратували мене. Хай же знають, який Грицько сердитий. А ти йди до неї і скажи, я їй цього не забуду. Тільки й скажи. І зараз додому вертайся. Чув?» Грицько одвернувся і знову ліг. Федір стояв, похнюпившись у порога, м'яв шапку в руках. І його серце розривалося, його сльози давили. Як йому йти? Як його сказати? Ще хоч би там Христі не було. А то, чи давно вони удвох під його кожухом простували? Христя тоді, правда, образила його. Тепер подумав, що він її віддячує. Він? Христі. У Федора у очах помутнилося, зітхання у грудях сперло. «Чув?» – гукнув, озирнувшись, Грицько.
Кому я кажу? Федір затрусився від його гуку і наче п'яний пішов з хати. Він вийшов на вулицю і став. Чи йти, чи ні, подумав. Його серце молотком стукало в груди, голова наче у вогні горіла, і вечірній мороз не порохолоджував її, тільки дужче спиралось зітхання у грудях. Чи йти? Вже вголос промовив він і, махнувши рукою, почвалав подовж вулиці. Пройшов одну вулицю, повертає у другу. Он і церква чорніє. Підійшовши до цвинтаря, він знову став. Краще повіситись йому на дзвіниці, ніж іти туди. Хіба вернутися? Господи, прийми мене, чим отаку муку терпіти, отаку наругу приймати, сказав і, вхопившись за лице руками, притулився до паркану. Сльози бігли на руки, пробігали крізь пальці, хололи, замерзали. Він не чув, нові розтоплювали замерзлі і лились, і лились. Здавалося, їм кінця не буде. «Хто там?» – обізвав його сторож, ударивши в брязкало. Федір, наче злодій, кинувся, одбіг від цвинтаря і, сам не знаючи куди, почимчикував майданом. Він спинився, побачивши перед собою притчину хату. Не світилося. Йому полегшало. Може, немає дома, подумав він, і мерщій ускочив у двір. Він не пам'ятав, що там казав, не пам'ятав, як знову опинився серед вулиці. Знову його церква зостановила, знову він коло неї прочумався. Почав пригадувати, де був, що робив. Він ще пам'ятає, як доходив до хати, як увійшов, пам'ятає світло. Лице пріщене виставилося з печі, страшне, змучене. Лице Христі світило, наче зорями, очима. Далі земля під ним наче посунулася. Світ заходив ходором, він щось казав. Що він казав? Огонь палив йому голову, серце наче ціпом молотило. Він чув чийсь регіт. І от тепер він бачить церкву знову. Чи не снилося йому те все? Чи він справді був у притикі, бачив Пріську, бачив Христю, казав, що йому батько наказував? Так, він чує, що казав, він чув свій голос: «Я їй сього не забуду». Наче ножем хто шпиргонув зараз у серце Федора, коли він пригадав те. «Що я наробив, каторжний, що я надіяв осоружний?» – скрикнув він, ухопившись за голову руками. Сльози знову потекли з його очей, знову він, прихилившись до паркану, почав гірко і кремно ридати. Тепер усе пропало, все. Тепер йому краще в ополонку, ніж показатися на очі Христі. Чи не дурний він? Постояв би де годину-другу, вернувся і сказав батькові: «Ходив, нема нікого дома». Так ніч же. Пішов. Понесла мене лиха година, попхала якась нечиста сила. І тепер все. Що було мені найдорожче, сам своїми руками задавив. О, проклятий я, проклятий! Він давив себе за голову і плакав. Коли Федір під церквою мучився, Грицько, лежачи на полу, думав: гаразд, що я таке пригадав. Це одучить бісого дурня бігати за тією хльоркою. Коли піде вдруге, самі проженуть. Гаразд, спасибі мені. І Грицько таємно усміхався. Федір пізно вернувся додому, розкуйданий, без шапки. «Був?» – спитав його батько. Федір поніс таке, що Хівря, прослухавши, аж перехрестилася. Грицько скочив на ноги і грізно зирнув на сина. «Був, питаю», – гукнув він. Федір стояв проти його і цокотів зубами. «Ти збожеволів?» – спитався батько. «Та не руш його!» – обізвалась Хівря. «Хіба не бач, він не схожий на себе?» Грицько прикро подивився. Блідий, з мутними очима стояв проти його Федір і трусився. «А шапка твоя де?» «Там»,
Махнувши рукою, глухо промовив Федір, і мерщій побрався до печі. Хівря кинулась до його. «Федоре, сину, що з тобою? Оханися!» «Він п'яний», – угадав лютуючи батько. «Геть не руш його», – сказав він Хіврі, – «іди сюди. Дихни на мене». «Та не в'язни. Чого ти пристав до його? Дивись, хлопець не при собі». А він таки своєю, – гримнула вже на Грицька Хівря. «Чого ж він не при собі? Хіба обкурила або поїла, чим вража дочка?» Не то понуро, не то боязко сказав Грицько. Він сів і дивився, як Хівря помагала синові роздягатися, як, пославши на печі, попровадила його туди спати. Федір, уклавшись, стогнав, перекидався, часом говорив щось, заводив якусь пісню, від котрої мороз ходив поза спиною у самого Грицька. Хівря жахалася, хрестилася. Що це з ним поробилось, Господи? Таємно допитувалась вона, коли він затихав. Що? Кров, видно, напала. Треба завтра Щепія покликати, хай кине кров. Де ж він шапку дів? Турбувався Грицько. А шапка ще нова, тільки друга зима іде, як справив. Цілу ніч не давав Федір покою своїми вигуками, викриками, жаханням. Грицько, спершу думаючи, що син прикидається, нарешті дойняв віри. Що ж це з ним і від чого? Думав Грицько. Незвісно, чи ходив він до Пріськи. Коли ходив, то, може, справді напоїли чим бісові відьми. Коли ні, то, певно, кров. Парубок здоровенький, згарячу смикнув де холодної води, ну і прохолодився, кров напала. Треба до Щепія. У досвіда він зразу й зібрався. Прийшов Щепій, облапав, обдивився. «Кров, кров», – сказав. Кинув кров, узяв за те 40 грошей, випив чвертку горілки й пішов додому. Федір на якийсь час затих, а з півдня знову почав таке вигукувати, що й на голову не злізе. Грицько задумався, чи кров лиш це справді, чи не одурив, бува, його Щепій, узявши дурно гроші. Хівря напирала що з очей і послала за знахаркою. Прийшла й знахарка. «Або ж з ляку, або з пристріту, або ж давно йому чого», – сказала вона і почала готуватися виливати переполох. Лили з воску. Довго знахарка вишиптувала над Федором і над воском, і над водою. Розтопили віск, линули. Потім у коржі, що плавав поверх води, у мисці угадувала знахарка, від чого те лихо приключилося. «Оце ж, дивіться, моя матінко, оце церква виходить, а це чоловік з дрючиною, то дівчина якась, а це ж собака. Ні, вовк. Бачите, які ушка гостренькі? Так, перелякався вовка», – рішила знахарка. І Хівря повірила. Повірила ще тим, що другого дня церковний сторож доставив у волость чию шапку, котра лежала коло брами. Шапка була Федорова. Так, де ж вночі розносила його лиха година? Послав серед ночі хлопця. Пішов і стрівся з вовком, плакалась Хівря. Грицько мовчав, ходив як ніч смутний, як скеля німий. Йому хотілось дознатись, чи ходив Федір до Пріськи, що казав і як приймали там. Пріська на другий день раненько пішла похвалитися Карпові своєю пригодою. «Ув'язався Грицько до мене, та й ув'язався», – жалілася вона. «Учора сина прислав нагадувати, щоб я не забула. І що я йому зробила таке? Чим перед ним переступила? Я ж не його землю оттягла, за свою клопоталася». «Знаєте, що я вам порадю?» – каже Карпо. «Плюньте ви на його похвалки і на все. Вам громада отсудила, громада і знає про те. А він чим вам страшний? Що має очі ненажерливі? Наплюйте на його та й годі.
І Карпо розпустив по селу чутку, як Грицько мав би налякати Пріську. Та чутка дійшла й до Грицька. Так, вони піддали, вони, гукав Грицько. Хай же тільки помре син, або станеться йому щось, я їх на суд покличу, у тюрму запру, на Сибір зашлю. Я їм покажу, як заманювати чужих хлопців та упоювати їх зіллям. Відьми! Люди, не розбираючи нічого, підхопили ту чутку і виплили, що буцім Пріська напоїла Федора кошачим мозком. Дехто й бачив, як вона кота потрошила удвох з дочкою. Пішли чутки, поговірка по всьому селу. Усі винуватять Пріську. То вона метиться на Федорові за дочку. Христя дуже голіна до хлопців, начепилася на Федора. Молодий парень не витерпів. І от тепер за те, що Федір откидається, Пріська і мститься. Один Карпо заступається за неї. На суд його, багатиря, брехуна, рає Карпо. Що він славить вас на все село? На суд його тягніть. Пріська послухалася і пішла жалітися на Грицька. Хоч на суді і виявилося, що Грицько плів ті нісенітниці, тільки Грицька не обвинуватили. Чутка ходила, що він вечеряв з суддями у шинку. Ну, що тобі сталося від того, що, може, і сказав у серцях яке слово чоловік, питався суддя. У серцях чого не скаже, піддакував другий. А слава, доводила Пріська. І не про тебе, бабко, говорять, і про нас плещуть, поговорять та й перестануть. Так Пріська й вернулася ні з чим. А Грицько гукав по селу. А що, взяла? Взяла? А що, ще й судитися зо мною? Погань! Люди не чули того, що було на суді. Вони знали одно, чим суд кінчився, і по тому судили. Уже б сиділа та мовчала, коли винувата, казали її гострі язики. А то ще й на суд. Пріська плакала, Грицько сміявся. Тільки то був сміх чоловіка злого, ображеного. Сміючись, у його серце кипіло, що Пріська позивала його. Як вона сміла позивати? Він тільки тим і жив, що шукав випадку, як би Прісці віддячити, як би запопасти їй так, щоб вона вже не вирвалась з його лапок. Час ішов. Пріська жила собі на другому краю села і не відала, що Грицько заміряв, що пригадував. Людський поговір потроху стихав, видно, і людям набридло одно про одне щодня товкти. Тим часом Федір видужав. У його була пропасниця. Минули м'ясниці і Масляна, настав піст. На Середохресній у місті ярмарок. Селяни знову, як той плав, кинулись туди. Поїхав і Грицько. Так, без діла поїхав, а пробув довше всіх. Він вернувся у вівторок на похвальній, радий, веселий такий. Коли зостався він на самоті з Хіврею, то витяг з гамана якийсь папірець і, показуючи, радо промовив. Оце їх доїде. Оце! Зайняли мене, хай же знають. Хівря допитувала, що то, та Грицько тільки махнув рукою, і мерщій побрався до волості. Розділ 8. Починалася весна. Хоч ще з вечора й держало заморозками, а проте вдень так світило, так гріло ясне сонечко. Бігучі річечки спускались з гір, рили гали сніг, розтоплювали. У полі могилки показувалися, жайворонки зранку щебетали, дівчата вечорами збиралися весну закликати. Раділи люди. Уже вони турбувалися об тім, коли орати, коли засівати, пригодовували скотинку на важку польову роботу, обдивлялися снасті у возів, у плугів, що несправне справляли. Пріська журилися, чим його свою землю засівати і як його засівати.
Вона складала всі свої надії на Карпа. Карпо згодився. «Не журіться, усе гаразд буде». Та Пріська, видно, вже звиклася з журбою, більше журиться, чим радіє. До того і сни їй щоночі сняться, все страшні такі сни. Найбільше вона пам'ятає один. То було якраз проти похвали. До похвали вона завжди говіє. Висповідавшись, прийшла вона з церкви, і щоб не грішити, лягла мерщій спати. Їй довго не спалося. Думки ворочали з боку на бік, а геть далі їй так їсти захотілося. Вона аж здивувалася. Ніколи цього зроду не було, а все як на гріх. Вона геть гнала від себе ту лукаву думку і не щулася, коли заснула. І сниться їй, кудись вона йде, якоюсь зеленою та глибокою долиною. І по сей бік гора, і по той бік друга. Гори покриті темним лісом, а долина як рута зелена. Сонце світе, золотиті гори, і ліси, і долину. Там, на праворуч на горі, на самому шпилечку стоїть, як лялечка, біля церковця й неначе хитається, сяючи золотим хрестом і банями. Що це за місце? Чи не Київ, бува? Думається їй. І от вона простує до церкви. Висока гора, і схід на неї крутий, змією кругом шпиля так і обвивається. Та невже ж вона не збереться? Підійде трохи, спочине, та й знову підійде. Тільки що піднялася височенько, бачить, між деревом щось за звір лежить, і прикро-прикро дивиться на неї. Очі його, як жар, горять, а сам страшний та лютий. Вона так і прикипіла до місця, а звір ані змельне. «Господи», – думає Пріська, – «де ж мені дітися? Куди сховатися?» Тільки що вона хотіла ступити, а звір так і кинувся на неї. «Це ж вовк!» Наче блискавка мелькнула думка у її голові, і разом з думкою її кольнуло і в серце, і в голову, і в ноги. Вона жахнулась, кинулась. Тіло її тремтіло, а серце так билося, коли вона прийшла до пам'яті. Господи, що це за сон? Що він віщує? Вона знала, що коли собака сниться, то напасть, а вовк же то вже видно горе. Велике горе. Вона похвалилася Христі й одарці. «То вам од усяких клопотів та й сни такі сняться», – заспокоювала одарка. Та Пріська не заспокоїлась. Той сон так і стоїть перед нею, як живий. Вона його ніяк не забуде. Минув тиждень. Була вербна неділя. День обіця бути погожий. На небі ні хмарочки, ні плямочки, чисте, глибоке, широке. Сонце так сяє й гріє, у повітрі тепло. Калюшки, що з вечора позамерзли, оттали, тихо вода дзюрчить поміж талим снігом. «Ну вже ж, мамо, сьогодні зранку упораюсь, зарані пообідаємо та піду хоч раз погуляю. Я ще сеї весни й не гуляла», – каже зранку Христя. Пріська не перечила. Хай піде, хай погуляє. Тільки що з церкви вийшли, зразу вони і сіли обідати. Ще й обіду не дообідали, як чує Пріська, щось шамотить у сінях. «Кого ж то Бог несе?» – спитала вона, кладучи ложку. У хату уступив Соцький Карпенко. Привітався, з неділею поздоровив. «Спасибі», – отказує Пріська, а в самої серце так і затіпалося. Чого се? Видно, щось таке. «А що скажете?» – допитується. «До вас, за вами», – отказує Карпенко. «Чого се?» «Не знаю, старшина звелів. Піди, каже, скажи, щоб прийшла у волость». «Що ж там у волості вашій?» «Суд якийсь, не знаю. Бачите, воно як не до мене, то й не дослухається». Чудно Прісці і страшно. Вона нікого не позивала. І на неї, здається, нікому пеняти. А в суд кажуть. Хіба Грицько що підстроїв? І, не дообідавши, пішла. Їй так важко, так гірко, серце так неспокійно б'ється, наче на муку або за лихом, яким іде вона. Так важко йти. Та хоч би знала чого, а то темно, як уночі. А серце так і токоче.
Чує лихо. Насилу додибала. Волость уся у зборі, старшина, писар, староста, судді, соцькі. Привів, довів Карпенко старшині. Де вона? Пріска виступила вперед. Ось на тебе жаліється Загнибіда, каже старшина. Який Загнибіда? Не знаєш, що у нас колись писарем був? Він тепер у городі живе. Пам'ятаю. Пам'ятаєш. Так от, він і жаліється, що ти досі йому своєї дочки не доставила. Якої дочки? З якої речі? Гнівно відказала Пріска. Та ж найняли її, чи що? Коли? Та я його літ 10, як і ввічі бачила. Не так трохи, умішався писар. То я, допевне, не знаю. Що він там пише, прочитайте, сказав старшина. Писар почав читати. Складно, по-писарськи була написана бумага, що Загнибіда ще об Миколі договорився з Пилипом Притикою найняти у його, Притики, дочку Христю за 10 рублів у рік на його Загнібіди одежі, що Притика, вельми нуждаючись у грошах, узяв у нього 5 рублів за півроку вперед, видавши розписку не як за найми, а як за позику, що, довідавшись о Притичиній смерті, він, Загнибіда, просить тепер волость заставити Притиківну Христю або гроші за півроку отслужити, або ж віддати 7 рублів, бо від часу позики пройшло вже більше 3 місяців, і він, Загнибіда, як окрамовий чоловік, позбувся росту не менше як на 2 карбованці. Пріска слухала і нічого не розібрала. У її голові наче гвіздки. Стирчать слова Загнибіда, 5 рублів, Пилип, дочка. У очах у неї жовто, аж темно. Світ витушкою йде кругом неї. «Розібрала?» – спитався старшина. Пріска уставилася очима у його. «Розібрала?» – допитується старшина. «Тобі не казав чоловік?» «Який?» Наче вітер прошумів поміж сохлою травою, поспитала Пріска. «Твій!» – гукнув старшина. «Коли?» «Тьху!» – розсердився старшина. «Коли? Ти здуріла чи що? Коли приходив додому?» Пріска не видержала. Сльози градом полилися з її очей, і з гірким криком плачу вирвались у неї слова. «Я його не бачила. Як пішов, поїхав туди, у те трикляте місто. Там і смерть його спостигла. Я нічого не знаю». Судді похнюпились. Плач гіркий Пріщин пройняв їх жалем. Старшина замовк, соцькі наче померли. У волості стало тихо, сумно. Один лемент Пріщин роздавався серед неї. «Що ж його робити?» Нахилившись до писаря і до суддів, попитав старшина. Ті мовчали. «У тебе є, бабко, гроші?» – обізвався, підвівши голову, один суддя. «Гроші? Де в мене ті гроші?» І Пріска ще дужче заридала. «Коли є гроші, то краще їх віддати Загнибіді. Уже ж треба вернути. Розписку приставив». «У мене ні шеляга», – плаче Пріска. «То хай дочка отслуже. У мене одна вона. Я стара, немощна. Хто мені помагати буде?» Знову німа німота обняла хату. Коли Пріска мовчала, а то вона не перестає, лементує. «Ти не плач», – почав старшина. «Ти розбери, як саме краще. Може, у кого позичиш грошей та віддаси? Треба ж їх віддати». Пріска плакала. «Ну, рішай», – сказав суддя. «Віддаси гроші, чи дочка відслуже?» «У мене немає грошей. У мене одна дочка», – одно товче Пріска. «Та то в неї тільки повадка така сльозами доймати», – обізвався ззаду неї чийсь грубий голос. Пріска озирнулась. То говорив Грицько. Очі в його грали, лице радістю пашило. «Не зігнеться й віддати», – казав далі Грицько. «У неї хата своя, наділ за нею зостався. Чого ж їй? І дочка в неї кобила. І сама, то тільки збіднилася.
З гірким докором глянула Пріска на Грицька. Не тільки слова, сльози в неї заніміли відразу. Очі блищать, а сама бліда труситься. Так звір тремтить, застуканий в тісному кутку. «Ти хіба знаєш її?» – спитався суддя. «Ще б не знав. У мене в сусідах жила, і чоловіка її знаю. Так, ледачий, п'янчушка був», – весело мовив Грицько. «Грицьку, Бога побійся, він уже на тому світі, а тобі ще треба збиратись туди колись», – рвучі слова промовила Пріска. «І дочку знаю», – не слухаючи, мовив далі Грицько. «Здорова дівка. Таким би тільки робити та служити, а воно дурно у матері хліб переводе». «Трясця тобі!» – не видержала Пріска і гукнула на всю хату. Бабко, тут не можна лаятись», – сказав старшина. Бачте, – радів Грицько. «От яка вона немощна! Збіднилась! Куди тобі, тиха та смиренна? Ти ж мене без ножа ріжеш, прямо по серцю пиляєш», – гірко отказала Пріска. «Годі вам змагатися, годі, замовчи, Грицьку», – приказав старшина. «Так як рішаєш?» – через кілька часу спитав він Пріську. Грицько стояв, усміхався, судді, похнюпившись, сиділи. «Як хочете», – серцем вимовила Пріска. «Хоч розірвіть мене та з'їжте». «Та ти не бришкай», – крикнув старшина. «Дивися, їй як краще допитуєшся, як їй хочеться, а вона ще й бришка. Ти знаєш, що це суд, як схоче, так і постанови». «Для мене все рівно», – знову огризнулась Пріска. «Що ж мені казати? Ви всі проти мене. Намоглися з'їсти? Ну й їжте. Я почім знаю, що там у місті було, чи робив мій чоловік що з Загнибідою, чи ні. Я його не бачила, він мені не казав, я нічого не знаю». «То і грошей не віддаси? У мене немає грошей». «То хай дочка отслуже», – сказав уголос суддя. «Запишіть», – повернувся старшина до писаря. Писар почав писати. У Пріски наче мурашва побігла по тілу. Писареві перо кременем драло її по серцю. Пріска окинула бистрим поглядом хату, Грицька вже не було. «Уже», – сказав писар. «Так от тобі рішенець. Ті гроші, що твій чоловік зазичив у Загнібиди, хай дочка отслуже. Чуєш?» Пріска стояла, мовчала, мов не до неї була та річ. «Іди собі», – сказав старшина. Пріска стояла. «Чого ж ти стоїш? Іди додому», – знову сказав старшина і моргнув вусом на Соцького. Той підійшов до Пріски і взяв її за руку. Наче п'яна, коливаючись і плутаючи ногами, пішла Пріска за Соцьким з волості. На рундуку у неї голова закрутилась, в очах потемніло, і як сніп вона повалилась додолу. Вона опам'яталася вже дома. Над нею стояла Христя і, ламаючи руки, тужила. Одарка умовляла Христю і все знай змочувала холодною водою смажні пріщені вуста. Де се вона? Що з нею діється? Померклим поглядом вона обвела кругом хату. Це і її хата, і плач. Христі, і гомін Одарки. «Де я?» – було її перше слово. «Дома, тіточко, дома», – отказала Одарка. «Це ти, Одарко, ти, Христе, ти ще коло мене, слава Богу, слава Богу», – шептала вона, то закриваючи, то відкриваючи очі. «Ой, як мені трудно, і чому я не вмерла, нащо я прокинулась?» Далі вже з плачем почала Пріска. «От тобі сон, оце той сон, оце та напасть, оце те лихо. Дочко, голубко моя, нащо ж я родила тебе, нащо годувала? Мамочко, я тут, мамунечко, я коло вас», – припадаючи до матері, утішала її Христя. «Ти тут», – шепоче Пріска. «Ні, тебе вже тут немає, ти вже не моя, одняли тебе від мене». Христя прикро на матір дивилась, думаючи, чи не помутилася, бува. «Я ж тут, мамо, хто мене одніме від вас?» «Добрі люди, дочко,
Їм завадило, що ти в мене ростеш. Судом тебе одняли, ти тепер не хазяйська дочка, ти наймичка. Чи твій батько тому виною, чи добрі люди, не знаю. Загнибіда з міста однімає тебе від мене за якісь 5 рублів, котрі то в подушне пішли, то Грицько украв. За їх тебе беруть від мене отслужувати. Оце той сон, оце той проклятий сон, плаче та розказує Пріська. Христя схлипує, а Одарка тільки похилилася, слухає рвано Пріщину річ, і вразливі смуги бігають по її широкому зблідлому виду. Сама мати, вона поняла Пріщине лихо, вона поняла, що з Пріською було, чого її принесли додому обмерлу. Страшною стороною стало проти неї людське життя. Гіркі, як полинь, думки будило воно у її голові. Думки про розор сім'ї. От і в неї ростуть діти, і в неї поднімають їх. І ніхто не згляне, ніхто не подивиться, як болітиме материне серце. Вона незнарочне підняла голову, щоб ще раз подивитися на Пріську, побачити і навіки запам'ятати її мучене лице. Сонце саме сідало, у хаті червоно-червоно. Пріщине лице серед того червоного світу ще виглядало страшнішим. Бліде, жовте, здавалося, воно плавало у крові. Одарка аж жахнулася. То сонце показувало, як материне серце обливається кров'ю від жалощів. А людям усе байдуже, подумала вона. Чи варт же воно отак жити, отак мучитись, боліти? У той самий час Грицько вернувся додому. Слава Богу, увійшовши у хату, радо вимовив він. Здихався такий чорта. Якого? Питалася Хівря. Притикімно випер суд у місто служити. Тсс, засичала Хівря, вказуючи очима на Федора, що сидів непримітно у кутку на лаві. Грицько глянув, Федір блідий, як крейда, держався за лаву руками і огненими очима дивився на батько, важко дишучи. Грицько зам'явся, пройшовши по хаті, витяг люльку, набив, запалив і мовчки потяг з хати. Федір провів очима батька, перевів на матір. Хівря сиділа на полу і низенько схилилася. Видно було, як вони обоє засоромилися сина. Федір гірко та глибоко зітхнув, устав і мовчки побрався на піч. «І як таки тобі так?» Не роздивившись, та зразу й брякнув, поклавшись спати, вимовляла Хівря Грицькові. «Та кат його знає», – вивертався той. «Вечоріло й не бачив нічого. Розкажи ж, як все воно так вийшло». «А Федір спить?» «Спить, не бійся». Грицько почав розказувати, як він у місті побачив Загнибіду, як з ним таки добре підпили і почали хвалитися своїми вдачами і невдачами. Загнибіда говорив про свої крамарські діла, кого і коли накрив, як і його накривали. Грицько розказав за Федора і прохав порадити, як його допомогти. Це Притиківна, того Притики, що замерз, питає. Того самого? Гроші після його зосталися. Зосталося 5 рублів. Гаразд, усе буде гаразд. Я напишу від його розписку, що він зазичив буцім у мене. Поставимо у суд. Як заплатити нічим буде, суд і накаже отслужити дочці. От ти так і здихаєшся, поки син одужає. Важке зітхання і ще важкий плач роздався по хаті. То, слухаючи страшні батькові перекази, заплакав Федір. Грицько штовхнув Хіврю під бік, підвела мов, і почав щось сам собі бурмотати, наче спросоння.